15:10, не раньше, пожалуйста. Мы в эфире. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма. Майя Буты» в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдар Муждабаев. Селям, Гульсум. Селям алейкум. Доброго дня всем. Сегодня праздничный день, и мы об этом поговорим. У нас хорошие новости, это правда, но для начала я хочу напомнить и еще раз объявить нашим телезрителям, что у нас в студии работает телефон, и на экраны ваших телевизоров режиссер выводит номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, высказывайте свою точку зрения. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи выкладываем все наши программы. Телеканал АТР большими буквами, латиницей. Ставьте лайк. Нам важна ваша поддержка. Ну что ж, начнем с основной новости сегодняшнего дня. Сегодня Не только дня, я поправлю, не дня. Это новость, на самом деле, на века вперед, но это новость дня. Гульсум права, конечно, но это новость действительно на века. И мы сейчас вам расскажем подробно, почему. Продолжай, Гульсум. Сегодня в Европарламенте призвали решить проблемы телеканала АТР, не прекращать вещание на оккупированный Крым. Единственный крымстарский вещатель должен получать стабильную финансовую и техническую поддержку от украинского правительства, говорится в докладе по выполнению соглашения об ассоциации Украина-Европейский Союз. Европарламентарии выразили обеспокоенность по поводу недостатка финансирования, а также выразили обеспокоенность относительно программы переселения и размещения крымских татар и других национальностей, которые были вынуждены выехать из оккупированного полуострова. Также призвали обеспечить естественные права крымско-татарского народа, принять триаду законов о коренных народах, о статусе коренного народа и о внесении изменений в Конституцию Украины, о крымско-татарской национальной территориальной автономии. Об этом говорится в 60-м пункте резолюции Европарламента, если я не ошибаюсь. И я сейчас предлагаю к вашему вниманию квинтэссенцию этого сообщения, и мы продолжим. Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. Айдар, ты на своей странице Facebook написал огромный пост. Ты написал, что это победа. Почему? Потому что это победа. Я сейчас подробно расскажу зрителям канала АТР, которые должны передать будут всем своим знакомым и знакомым, что сегодня произошло историческое, без преувеличения, событие. Потому что приведенный текст — это не просто текст, и даже не просто доклад об исполнении программы ассоциации с ЕС. Это резолюция официального Европейского парламента. И это резолюция парламента, который будет принимать решение когда-то о вступлении Украины в ЕС, что непременно случится, обязательно случится. Украина обязательно станет частью единой, свободной, демократической Европы. И одной шагом обязательным для вступления является выполнение условий ассоциации. Условия ассоциации прописаны в десятках пунктов и подпунктах в этой резолюции. Ее можно прочитать, у меня на странице Facebook есть ссылка на полный английский текст. Да? Но в данный момент мы обсуждаем пункт 60, который касается коренного народа Крыма, крымлы, крымских татар. Что это означает? Решение Европарламента, принятое сегодня.
Я даже, чтобы не быть излишне многословным, прочитаю просто свой, на самом деле, не очень длинный пост, который я написал. Он длинный за счет цитат, вот той, которую вы видели, на двух языках. А теперь как бы мотивировочная часть с моей точки зрения, но тут нет никаких противоречий с истиной, потому что это просто так и есть. Я советую послушать меня сейчас, чтобы не терять время, чиновников правительства Украины, главу правительства Украины, президента Украины. Вдруг ввиду занятости не будет времени, я без иронии. А я вам сейчас это все разъясню просто как человек, который немножко знаком с юриспруденцией тоже, да, ну и имеет кое-какой опыт политической журналистики. Итак, это абсолютная, чистая, разгромная победа. Это победа телеканала АТР, крымско-татарского народа и всех патриотов Украины над внутренними коллаборантами. Победа здравого смысла над больными фантазиями. Правды над ложью, добра над злом. Это не высокие слова, это просто так и есть. Я пишу это на языке оккупантов моей родины Крыма, чтобы и они знали, их время документально начало обратный отсчет. Не сомневайтесь, русские преступники и наши, в кавычках, предатели, враги крымских татар и Украины, все так и будет. Я ничего не буду добавлять к тексту, который приведу ниже, вот то, что вы видели. Не буду ничего комментировать. В данном случае этого просто не требуется. Господа Владимир Зеленский, Денис Шмыгаль, Алексей Резников, дамы и господа народные депутаты Украины, члены правительства Украины и так далее. Здесь в пункте 60 резолюции Европейского парламента об ассоциации ЕС и Украины, обязательный к выполнению как шаг в Европейский Союз. Его не переступишь. Это. Конкретно и по пунктам написано все, что вы, дамы и господа, минимально обязаны сделать для возвращения Крыма в Украину и поддержки коренного народа Украины, крымлы, крымцев, крымских татар. Это разные названия моего народа. Сгульсун. На законодательном уровне. То есть больше вы сделать можете, а вот меньше нет. Поэтому дискутировать здесь больше вообще не о чем. Просто все вместе и каждый в отдельности, на своих местах, начиная с этого дня и как можно быстрее берите и выполняйте то, что написано в этой резолюции об ассоциации Украины с ЕС. Потому что это, несмотря на то, что это вроде бы как просто резолюция, это закон. И это закон Украины, основной закон Украины, Конституция, в которой ЕС и НАТО прописаны как конституционные цели нашего государства. Напоминаю всем, что любая умышленная задержка на пути Украины в ЕС, то есть если будет доказано, что кто-то специально мешал выполнению каких-либо любых пунктов, в частности этих, это условия ассоциации. Повторяю, любая умышленная задержка на пути Украины в ЕС – это прямое нарушение Конституции Украины, то есть, без шуток, это уголовное преступление. Наказание, за которое обязательно наступит. Не сегодня, так завтра, но обязательно. Если вы в чем-то ошибались, допустим, я обращаюсь к чиновникам, к каким-нибудь депутатам и так далее, то исправляйтесь, а не усугубляйте свою вину. Мы, крымцы, все украинцы, за этим очень внимательно проследим. Тем же из вас, дамы и господа, это уже такая торжественная часть моего обращения, тем же из вас, дамы и господа, здесь звенят колокола Михайловского собора, кто приложит максимум сил, чтобы все, что написано ниже, произошло как можно скорее, гарантирована благодарность потомков и заслуженное место в истории. История с большой буквы. Далее я написал, процитировал текст 60-го пункта резолюции Европейского парламента от 11 февраля 2021 года. Запомните эту дату. Что произошло, я сейчас конкретно объясню всем, кто смотрит по ту и другую сторону временной границы оккупированной зоны. Произошло то, что это неотменяемо, это абсолютно неизменяемо, это константа. Это та дверь, в которую Украина обязательно должна будет войти и переступить этот порог, выполнив все, что тут написано. И не только во всех этих пунктах, но в частности и в этом. Иного пути нет. Это выполнение европейских хартий. Это то, без чего нас в Объединенной Европе не ждут.
Обойти мы туда должны обязательно. Это Конституция, основной закон Украины. Если когда-либо, кем-либо, мы можем приложить к этому усилия, как граждане Украины, есть правоохранительные органы, спецслужбы в нашей стране. Если когда-либо будет доказано, в судебном порядке, что какой-либо из чиновников, депутатов, любых государственных деятелей сознательно, то есть зная о том, что он наносит вред Ассоциации Украины и ЕС, наносил ущерб движению туда, мешал, саботировал, затруднял, ставил препоны, писал не те законы, не выполнял требования, то есть вел себя плохо, как bad guy, знаете, говорят, был плохим парнем, да, вредил своей стране, не любил Украину так, как положено. За это может наступить уголовная ответственность. Это абсолютно четко. И там много юристов сидит у нас в правительстве, в парламенте. Они меня понимают. Я понимаю, что в их жизни прежней, советской, постсоветской такого не было. Но мы вступаем в новую жизнь. Это резолюция про новую жизнь. Да, эта жизнь еще не наступила. Да, Крым еще не возвращен в Украину. Да, он еще не освобожден. Но это ничего не меняет. Сейчас время такое, когда история пишется наперед. Сегодня, 11 февраля 2021 года, написана история вперед. Это история про всю Украину, которая боролась против российского колониализма веками. Про украинцев, которые пережили Голодомор, пережили войны страшные, сопротивление, безнадежной ситуации украинской повстанческой армии и все, о чем вы все знаете. Это изничтоженная Украинская республика столетней давности, это изничтоженное Крымское государство столетней давности, которые так и не успели объединиться, хотя вели переговоры об этом. Это мой народ, который 250 почти лет назад был объявлен лишним на своей земле и методично оттуда изгонялся. И сейчас русские решили завершить этот процесс, окончательно решить крымско-татарский вопрос, но они нас просто не знают. Здесь такая же ошибка, как с украинцами, которых они считали братьями, которых можно подминать под себя и уничтожать их идентичность, личность уничтожать, личность нации, код ее. Так вот, с нами они тоже ошиблись. Они что только не делали. Они выгоняли, переименовывали, вычеркивали, переселяли за 5000 километров. Но мы всегда возвращались. И сегодня будущее нашего народа в крымско-татарской автономии в составе единой европейской демократической Украины, где наши права, несмотря на то, что количество Крымлы доведено там до меньшинства в Крыму оккупантами, это ничего не значит. Народ коренной Украины, тот народ коренной Украины, которого нет родины нигде, этнической родины за пределами нашей страны, имеет права независимо от своего процентного количества в Крыму. Это значит, что в Крыму после того, как оттуда будет вынесена позорная трехцветная тряпка, и последний оккупант, вопреки фантазиям некоторых наших чиновников, покинет мой Крым, там никто никогда не скажет ни одному крымскому татарину, ни одной девочке Крымлы, что она тут лишняя, что ее тут нет. Там будет флаг Украины и флаг моего народа с золотой тамгой. Флаг свободы и флаг нашего возрождения. Там будут наши буквы на улицах. Там ни одна российская свинья никогда больше не скажет мне, зачем ты сюда приехал, как они говорили. Никогда не оскорбит родителей моей подруги, к которой они подходили в 2014 году и говорили, когда вы отсюда уедете, мы займем ваш дом. Нет, вы не займете наш дом. Кстати, до сих пор говорят. Говорят. Нет. Ваше время там истекло. Вы просто еще об этом не знаете. Но вы можете уже паковать чемоданы из Крыма и продумывать, как вы будете жить где-нибудь там, откуда вы к нам приехали. Это лучший для вас вариант, потому что все остальные варианты — это чемодан без вокзала, бегом домой, туда, откуда вы приехали. Да? Мы вас там не звали, не ждали, вы нам там не нужны. Нам нужны нормальные соседи, а не люди, которые предадут нас в любой момент, которые при появлении оккупантского русского танка бегут на него возлагать цветы и сдают своих соседей ФСБ. Такого больше не будет. Того оккупированного Крыма сегодня не стало. Не стало документально. Мы все, люди в оккупации, все мои земляки крымские татары,
Крымлы потомки великого, небольшого, но великого народа, духом великого. Народа борца, народа... Что-то в пафос меня понесло. Ну, короче говоря, вот такой будет наш Крым. Когда он вернется в Украину, он обязательно вернется. У нас будут все права коренного народа. И вот эти дети, которых сейчас, может быть, там смотрят свысока, эти рожи в русской оккупационной форме, ничего страшного, знаете, было. Были там и немцы уже, всякое было. И сапог екатерининских солдат, которые думали, что они там навсегда. Нет, зло не навсегда. Добро обязательно победит. И главное оружие в этой борьбе – это правда. В том числе то, чем мы здесь занимаемся с Гульсум Халиловной и всем коллективом нашего телеканала. Вот знаешь, Айдар, я еще хотела тебя спросить, вот на самом деле же вот этот доклад по выполнению соглашения об ассоциации ЕС, где упоминается и телеканал АТР, права коренного народа, и про внесение изменений в Конституцию Крымско-Татарской национально-территориальной автономии, это такой вот, можно ли это считать таким щелчком по носу украинской власти, которая не выполнила свои обязательства с момента оккупации Крыма? Ведь прошло уже 7 лет с момента Евромайдана, и Украина государство до конца не избавилось от вот этого постсоветского синдрома, не приняло, да, и не приняло нужные от синдрома страха перед русскими, которые от некоторых чиновников и депутатов просто, знаешь, вот этот страх пропитан. Главное ничего не делать. Не дай бог помочь крымским татарам, а то там разозлятся в Москве. Теперь злиться будут на вас в Брюсселе. Не бойтесь Москвы. Украина – це Европа, а Крым – це Украина. И все. И все. Понимаете? Такая история сегодня приключилась. Давайте там, вмыкайте мозг. Мы не малоросы, мы украинцы, мы гордый европейский народ, мы крымлы, мы гордый европейский украинский коренной народ. Вот. И мы не остановимся на пути освобождения Крыма. И не будем рассматривать варианты, подстилать соломки, приглашать русских оставаться в Крыму, как это делают некоторые чиновники в законе о коллаборации, которые они сейчас пишут. Хватит, все, в эти цирки доигрались. Это прямо противоречит европейской стратегии Украины. Вот и все. Айдар, давай підключимо к нашому ефіру ще Євгена Магду, директора Інституту світової політики, кандидата політичних наук. Пане Євгене, вітаємо вас. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Вы слышали сейчас спич Айдара Муждабаева, вы слышали нашу дискуссию, наш разговор. Ну вот что думаете относительно резолюции, которую сегодня приняли в Европарламенте? Вот ЕС сейчас призывает Украину принять эти решения. Вот в таком случае, вот вопрос к вам как международнику. Вот эти вот вопросы, к которым они призывают, они обязательны для выполнения со стороны украинской власти как условия для вступления в Европейский Союз? Или же все же носит такой рекомендательный характер? Треба розуміти, що подібна резолюція, вона ухвалюється щороку. Тому що, власне, угода про асоціацію, вона передбачає щорічний аналіз і щорічні погляди на те, як виконується ця угода. Те, що тема Криму і конкретно телеканалу АТР в цій резолюції прозвучала, я думаю, що це насамперед позиція європейських парламентарів, які не безпідстав називають себе друзями України. Їх достатньо багато, і те, що за резолюцію проголосували там, не пригадаю, біля 580 членів Європарламенту, це достатньо переконливо. Я не вважаю, що це просто, такий собі документ, як документ, який не має нічого такого, що не має політичної ваги. Адже Європейський парламент – це, власне, представницький орган Європейського Союзу, а наша європейська інтеграція, як ми знаємо, вже 2 роки як закріплена в Українській Конституції. Угу. Проте, очікувати, що замість України Європейський Союз буде виконувати нашу роботу, я думаю, абсолютно не варто. Це на 100%, я думаю, всім зрозуміло.
Ну, а как вы думаете, вот с момента Евромайдана уже прошло 7 лет, и крымские татары на протяжении этих 7 лет, и не то, и вообще с момента провозглашения независимости Украины, говорят о необходимости реализации прав коренного народа на самоопределение, говорят о необходимости принятия закона о коренных народах, о статусе крымско-татарского народа, в принципе, то, о чем сейчас очень четко подметили в резолюции Европейского парламента. Почему руководство Украины не принимает эти законы? Что им мешает? Причем уже, Евген, причем уже 2 каденции президентских, ну 1,5, да, вот, и парламентских. Я прошу прощения. Ну, насправді, давайте зробимо невеликий історичний екскурс. Що до російської анексії Криму в Україні, на жаль, підкреслюю, на жаль, в Києві різними президентами, різними парламентами, різними політиками ставлення до кримських татар було, ну, таке, скажімо так, обережне. Попри те, що були представники кримських татар у парламенті, попри те, що їх голос було чутно, потім вже за президентства Порошенка і зараз за президентства Зеленського є представники кримських татар, власне, і в виконавчій владі, ну, скажімо, шановна Еміне Джепар, яка перша заступниця міністра закордонних справ, і це саме політичний жест. Але цих подібних жестів замало, тому що в цивілізованій країні має вирішувати саме закони і конституція, як розвивається вперед наша держава. І, як на мене, тут для нинішньої владної команди, тим більше, є монобільшість. І я не можу уявити собі ситуацію, за якої, припустимо, фракції «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина» не підтримають закони, які спрямовані на захист прав корінних народів. Ну, серйозно, при всіх розбіжностях, які існують між ними, я думаю, що ті фракції, які називають себе опозиційними, але не є проросійськими, вони, тобто, ну, є реальна перспектива ухвалення цих законів конституційною більшістю. Да. Чому цього не відбувається? Ну, відповідно, якщо закони ухвалюються конституційною більшістю, то це політичний сигнал про те, що можна вносити зміни до Конституції. Про зміни до Конституції відповідні говорять вже ж не перший рік, правда? І ми бачимо, що Айдер про це згадав якраз, що дійсно, ну, про це говорять вже не в питанні політичної доцільності. Я хочу, до речі, сказати і в контексті телеканалу АТР, що, ну як, коли у телеканалу, який захищає позиції кримсько-татарського народу, вперше виникають фінансові проблеми, це може бути випадковість. А коли такі проблеми виникають регулярно, то це свідчення неефективної державної інформаційної політики. Ну, я вважаю, що саме так. Тому що в сучасному світі, ну, можна там вітати домовленості віце-прем'єра Олексія Резнікова з віце-маршалком Сейму Малгажатою Госевською про пошук фінансування. Але ж це відповідальність в першу чергу української держави. Мы не можем ни на кого перекласти. Более того, Резников даже к послам G7 обращается, чтобы те как-то помогли решить фінансування телеканалу. Дякую, Євгене, що ви зауважили про це, бо Малгажата – це дуже крута людина, вона дійсно запитала у віце-прем'єра, що, ну, вона там запитала, а він відповів, все буде нормально. А після того, повернувшись сюди, він просто написав листи
послам G7, типу, дайте гроші. Вона не про це його, може вона пропонувала додатково щось там попросити, але це не базове рішення. Базове рішення – це віддати гроші, які передбачені в бюджету, як субсидії телеканалу АТR, а все інше – це факультативно. А тут, знаєш, це просто голова і ноги, просто, ну, як би сказати, кверх ногами все перевернуто. Я перепрошую, продовжуйте, будь ласка. Просто я, цікавлячись проблематикою протидії гібридному російському впливу, можу сказати, що ця протидія має бути постійною. Тим більше в окупованому Криму, тим більше, який незаконно включений до складу Російської Федерації. Тобто мовлення на нього, чи телевізійне, чи мовлення в інтернеті, будь-яке, чи радіомовлення, це, якщо хочете, той маяк, який кримським татарам на і не лише кримським татарам, Та звісно, всім. Тим людям, які вважають себе громадянами України і проживають на окупованому Кримському півострові, дає сигнал, що ми про вас пам'ятаємо. Може, якби цей сигнал був більш потужний в ситуації, який... От я сьогодні прочитав пост свого колеги-міжнародника Ігоря Солов'я про те, що начебто українським посольством доручили запросити на Кримську платформу 23 серпня, а потім це доручення назад відкликали. Мене, чесно кажучи, тривожить ця ситуація з однієї простої причини. Я розраховував, що цей саміт Кримської платформи, очевидно, мав бути в лютому. Бо, коли ми всі відзначаємо 26-го, так? події, які відбувалися в Криму, і це логічно, до цього прив'язати. Окей, я можу зрозуміти там пандемічні обмеження, багато інших речей. Просто вже у нас цей саміт, він, на жаль, перетворюється в річ в собі, навколо якої дуже багато говорять, а от які предметні дії, вони не зовсім зрозумілі. Просто ця Кримська платформа, вона, знаєте, не хотілося, щоб вона стала нагадувати летючого голландця, такий корабель, який блукає в Чорному морі, і на який просто люди будуть боятися стати на його борт, піднятися на його борт, тому що вони не будуть розуміти, це реально чи ні. Ну вот по Крымской платформе возникает один вопрос. А что дальше? Окей, планировали собрать саммит Крымской платформы в мае месяце. Хорошо, переместили на август, на символическую дату и так далее. Сейчас приглашают различных там лидеров на принять участие в этой платформе. Окей, вот предположим, саммит Киев. Приехали лидеры, пообщались, поговорили, сказали, выразили свое недовольство, выразили обеспокоенность, поддержали Украину в борьбе за восстановление территориальной целостности и так далее. А что дальше? От дивіться, Гульсум, ми з вами говорили ще в 2020 році про це. Я можу повторити. Які країни мають бути? Це насамперед країни Чорноморського регіону, бо проблема Криму, вона прямо пов'язана з проблемою кримської безпеки. Тобто, зрозуміло, що без Туреччини, Грузії, Молдови, Болгарії, Румунії цей саміт, він просто не має сенсу. Немає значення, чи там буде президент, чи прем'єр, чи міністр закордонних справ. Це, власне, я думаю, фахівці з дипломатичного протоколу могли б забезпечити різноманітний формат участі, тому що зрозуміло, що графіки не співпадають, зрозумілі нинішні обмеження і таке інше. Це все ясно. Далі. Участь Росії. Я категорично проти. Я не розумію, як можна одночасно говорити, що ми державу називаємо державою-окупантом, і її зразу запрошуємо до участі в саміті Кримської платформи. Це в якому контексті? Я можу повірити, в суботу Дмитро Кулеба дав інтерв'ю Радіо Свобода і сказав, що Росія чинить опір проведенню саміту Кримської платформи. Так тим більше він має бути обов'язково проведений.
Бо Росія внесла зміни в Конституції, де вона ігнорує норми міжнародного права на користь національного і, відповідно, ухвалює зміни в законодавстві, які забороняють заперечувати територіальну цілісність громадянам Росії. Але ж всі навколо не громадяни Росії. Тому чорноморські країни. Друге – це країни НАТО, тому що огляд на стан безпеки. Якщо ми говоримо про країни НАТО, то це Сполучені Штати. І нам треба не молитися на дзвінок Байдена, телефонний Володимиру Зеленському, а думати про те, як зробити так, щоб з'явився постійний представник Державного департаменту по Криму. Оце, так би мовити, це надмета. Якомога швидше, якомога швидше. Так, звичайно. І ще одна мета – це... Алло. Прерывается, видимо, связь. Ничего, мы восстановим связь Крыма с Украиной. Евгений И с Магда, Евгеном Магдой, наш. директор Института мировой политики, должен... Почекаємо трохи, это бывает такое, ничего страшного. Есть? Но перезвоните, сейчас редакторы перезвонят, ничего страшного. Ну, есть, да. Алло. Возвращаемся. Да, я тут. І знову селям алейкум. Тобто доведу думку до кінця, що якщо ми говоримо про учасників Кримської платформи, то нам треба орієнтуватися і на країни ісламського світу, тобто працювати з Туреччиною в цьому напрямі. Ну, смотрите, пане Евгене, вот мы, прекрасная инициатива, которую мы сейчас с вами обсуждаем, Крымская платформа по деоккупации полуострова, да, и там Зеленский до этого говорил, что вот до него никто Крымом не занимался, о Крыме никто не думал, вот он пришел, все начали думать, и вот инициировали Крымскую платформу и так далее. И здесь мы сталкиваемся, опять же, то, с чего мы с вами начали, закрытие, возможное закрытие телеканала АТР, прекращение финансирования, перекрытие «Голоса Крым». Вот как эти вещи можно связать между собой? Можно ли вообще? Что это, если не безумие? Ну, я думаю, що це має отримати в першу чергу політичні оцінки. Я б хотів, щоб наступний парламентський тиждень в Верховній Раді розпочався знову-таки спільної заяви парламентаріїв, адже відповідно представники кримсько-татарського народу є не в одній фракції, і вони можуть організувати відповідний політичний демарш, звернути на це увагу. Ну, ми зрештою живемо в парламентсько-президентський республіці. Слухайте, Євгене, а чому там всього 3 Кремли? Я не про це. То це не те, що це наша якась особиста справа. Крим – це Україна, Україна – це Крим. Тобто тут я просто знаю багатьох депутатів, просто навскидку я зараз там 20-30 людей перерахую, які, як ви, останнім часом були гостями нашого телемарафону «Сейв АТР». З різних фракцій, ну крім фракції на літеру Ж, да? Тобто об'єднатися є кому. Сьогодні я зранку дуже довго спілкувався з депутатом від фракції, нам, навіть не буду казати, да? Просто Василь Мокан, там, багато людей різних, але здоровий глузд, в яких перевагає все. І любов до батьківщини. Да? Ну, таке, це високі слова, якби, а насправді це просто правда. Об'єднатися завтра, просто почати цей процес виконання конституційного зобов'язка, да, як депутатів, вони можуть, нехай завтра об'єднаються разом з кримськими татарами, там, всі фракції, приймають резолюції, там, ну, тобто, простір для діяльності для України просто відкритий, і поле це не пахане просто. Вибачте, да, продовжуйте. Ну, звичайно, цей простір є. Просто потрібно, щоб наші політики часом піднімалися над партійними інтересами держави. Ось, а дивіться, приклад взяли би з американського конгресу чи сенату, де різні партії, вони, може, там деякі люди просто ненавидять один одного. Однак ж на підтримку України вони разом. А чому ми на підтримку України не разом? Що ми гірше за американців для українського народу? Я як депутат так міркую. Ну, це просто... насправді довга дискусія, але я думаю, що якщо ми говоримо,
про професійні середовища, то це має бути, ну, я думаю, зрозуміла підтримка експертного середовища, це ясно. І очевидно, що це має бути зрозуміла підтримка і професійного середовища, телевізійного середовища медійників. Може, я не зустрічав відповідних заяв, але мені теж було б цікаво, я думаю, корисно їх почути. Тобто цю тему треба порушувати у різних напрямах і в різний спосіб. Тобто тут, як кажуть, всі жанри є хорошими, крім нудного. І це, на мою думку, абсолютно однозначно. Дякуємо дуже, пане Євгене. Чохсагол у нас Євген Магда, директор Інституту світової політики, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. А к нам сейчас в эфир присоединяется Анифе Курсиитова. Давайте ее поприветствуем. Анифе Ханум, селям алейкум. Алейкум селям. Чтобы вы понимали, кто такая Анифе Курсиитова. Ну, сейчас многие люди смотрят впервые АТР так долго, да? Я хочу сказать, что Анифе Курсиитова — это глава гражданской организации «Крыма и лесы», крымская родина украинской мовы, ну, крымская семья. Это, я не буду говорить про детей, про крымскую мову, про школу, навіть про це не буду, а про те, що Анифе Ханим, пані Аніфе, вона зробила неймовірно. Вона знайшла кошти, вона організувала наших видатних істориків, українців Кремли, разом зібрала їх. Вони поставили собі мету спільну і вони видали нарешті перший підручник для шкіл. Підручник, який має назву «Історія Криму і кримськотатарського народу». І цей підручник має бути в кожній школі. Ну, до речі, зараз його просто завантажити можна на будь-який пристрій. Зараз діти навчаються, ми ж знаємо як. Дякую дуже тобі, Аніфе Ханим, за все, що ти робиш, і твоїм людям, і просто... Вибач, ну, я не міг цього не сказати, коли тебе побачив. Сауна дорога. Чохсауна дорога, Чохсауна Гульсум и все наши дорогие сотрудники, команда телеканала АТР. Телеканал АТР — это однозначно душа и сердце нашего народа. И каждый раз, когда мы говорим про телеканал АТР, мы вспоминаем тот момент. Для нас это самый большой культурный прорыв для каждого крымского татарина, где бы он ни проживал на тот момент, когда появились первые, да, радио Майдан, телеканал Ляле, телеканал АТР. Это надежда, вера вообще в будущее нашего народа и огромный культурный прорыв. В то же время, когда снимался фильм «Кайтарма», вот это все самые важные моменты нашей жизни, самые дорогие моменты для нас. Мы проживали вместе с вами, это сделали вы, это сделали все сотрудники, которые работают над огромным количеством передач, исторических, культурных, образовательных. Вы для нас все, мы абсолютно разделяем все ваши мнения, все ваши переживания. И хочу сказать сегодня, да, когда снова борьба, пускай никто не сомневается, крымско-татарский народ, он очень сильный. Мы это проходили и когда были в депортации, и когда возвращались. И на разных встречах я рассказывала о том, что это не только после 2014 года. Даже когда мы были все в Крыму, при украинском Крыму, я хорошо помню, как открывались крымско-татарские классы и школы, как брали на работу крымских татар в органы госслужбы, например, помню, как меня брали, да, то есть нужно было пройти все инстанции. Если обычного не крымского татарина брали на работу просто так, то крымского татарина нужно было пройти все инстанции. Аніфе Ханим, давай, секундочку, давай уточним просто всем, чтобы понимали. Речь идет, вот о чем, она, запомни, на чем-то остановилась, о чем говорит Аніфе Курсиитова. Речь идет о расовой национальной дискриминации в Европе в конце 20 века, которая длилась ровно, при той домоданной Украине, это была реально расовая дискриминация. Она, вот о чем рассказывает Аніфе, это было до победы Майдана, а потом началось то, что началось, и оккупация, и так далее. Продолжай, пожалуйста. Я хочу сказать, что и тогда в Крыму, и сейчас в Украине очень много людей, не понимающих вообще суть вопроса нашего, не понимающих
кто такие коренные народы, за что мы боремся, какие права отстаиваем. То есть люди абсолютно лишены вот этих всех пониманий, и они не хотят, не стремятся. Как мы боролись до 2014 года в Крыму, мелкими-мелкими шажками шли и продвигали свою культуру. Точно так же многое сейчас и в Украине. Я могу очень также долго рассказывать, как тут мы добивались, да, возможности открытия детского крымстарского центра и дальнейшей поддержки, сколько кабинетов мы прошли и сколько нам пришлось объяснять, что для чего мы это делаем. Крымско-татарский народ — это коренной народ Украины. Права языка закреплены. То есть это все равно не понимают даже чиновники с департаментов образования. Мы очень много прошли разные борьбы и рассказывали про это. И слышали про то, что в Украине очень много национальностей, в Украине очень много разных народов. Но крымские татары — это не разные народы, у нас нет своей страны. У нас есть государство Украины, и мы коренной народ этой страны. Хочу сказать, что несмотря на все эти тяготы, наш детский центр работает, несмотря на что нету финансирования. Из 10 учителей только нескольких взяли наши на работу, и каждый раз упрекается. Но хочу все равно вернуться к позитиву. Смотря сейчас ваш марафон, каждый день я вижу огромное количество украинцев, людей других национальностей, которые стали на поддержку телеканала, а значит и на поддержку прав крымстарского народа. Точно так же, как и нашу организацию, несмотря на разного рода деструктивной работы чиновников, есть очень много организаций, которые звонят и говорят: мы хотим вас поддержать, давайте мы что-то вместе делаем, давайте крымстарский курс по языку истории будем проводить в других школах. То есть с момента выпуска нашей книги по истории Крыма к нам обратилось очень много организаций, университетов, музеев, ну, в общем, очень много людей, организаций, которые захотели, чтобы мы рассказали про курсы, захотели, чтобы мы привезли книгу. То есть на фоне вы, возле и нас, и вас все равно объединяются люди. Они начинают понимать... Извини, пожалуйста, просто новость пришла. Хочу вопрос тебе задать. Скажи, пожалуйста, вот в издании этого учебника уникального помогало ли Министерство по реинтеграции оккупированных территорий? Нет. Это была наша идея. Несколько лет мы работали над этим проектом. Его поддержал Украинский культурный фонд. Также я была очень много раз с этим проектом в Министерстве образования. Также были положительные отзывы. Более того, замминистра дал очень хорошую рекомендацию Украинский культурный фонд. И еще один момент подчеркну. Ни одного раза не было никакой цензуры. То есть никто нам не говорил: измените какие-то статьи в книге, поменяйте. Нет, абсолютно. Была очень хорошая, конструктивная работа с Украинским культурным фондом. Такой вопрос, Анифе Ханум. А вот Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий приглашало организацию Крым Айлес, которая внутри своей организации обучает детей крымстарскому языку, к разработке концепции по развитию и популяризации крымстарского языка? Дело в том, что было одно собрание в Меджлисе крымстарского народа, где так меня пригласили. Это было первое прозно-ознакомительное собрание, в котором у всех спрашивали мнение, и все. Больше нигде мы не участвовали. И у меня в последнее время очень много журналистов спрашивают о концепции. И я как бы честно говорю о том, что мы не принимали участие в этом, но на данный момент мы готовим свои предложения от нашей организации. И уже хочу сказать, что мы уже, знаете, устали ждать, когда государство нам что-то решит. Точно так же, как учебник по истории. Да. Сейчас наша организация работает над учебными пособиями по крымстарскому языку для детей. 2 уровней. Это просто невероятно. То, что вы делаете, это невероятно. Анифе Ханым, я хочу, чтобы ты оставалась на связи, пока я договорю. У нас уже сейчас на связи, уже он слышит нас, Рифат Ага Чубаров, глава Меджлиса крымстарского народа. Я хочу, чтобы это слышала и ты, и Рифат Ага, он потом подключился. Вот что такое, когда ты попадаешь в просак,
и медийно начинаешь себя оправдывать за то, что сделал, но не признавая своих ошибок и все равно. В этой резолюции последним пунктом, который мы зачитывали, там про АТР, там финансирование, там про автономию, про и так далее, есть приветствует разработку стратегии, вот о которой речь идет, да, и как раз вот это министерство разрабатывает, оно только разрабатывает, и оно только начало, только намерение, еще ни к тебе никто не обращался, и неизвестно, обратились ли бы, еще только вот началось, только заявили, и парламент уже приветствует это начало, но в новости об этой резолюции они прочитали, конечно, я думаю, они так немножко ну, в шоке пребывают чуть-чуть от этой резолюции, а я предупреждал, что вы будете в шоке, господа чиновники, просто вы же не слушаете никого, кроме себя. Так вот, эта медийная манипуляция выглядит так, они берут из этой резолюции с конца, то, что ему единственное им поставили в заслугу, это вот стратегию, которую они типа начали вырабатывать, одобрили такое намерение. И заместитель министра по интеграции, значит, они дают новость на официальном сайте, смотрите, вот заголовок, не про то, что Европарламент обязал там в полной мере финансировать, технически оснащать АТР, не то, что Европарламент обязал там, значит, законы о коренном народе, не то, что Европарламент обязал как просто шаг через порог к ассоциации в ЕС, значит, ну и в 10 главу Конституции, там, крымсарской автономии нет. Они берут то, где их чуть-чуть похвалили, то, что намерение. Этот господин Еременко пишет, пан Ігорю, ну ви дуже мене розсмішили, правда. Заместитель. Да. Ми також розділяємо думку Європарламенту щодо необхідності підтримки каналу АТР. Это внутри текста, там, под заголовком, под лавкой спрятано. Значит, в том числе финансовые, с метой забезпечения мовлення на тимчасово оккупованный Крым, Россию, Крым. Министерство, это в цитату они берут оттуда, из Європарламенту, у повній відповідальності до національного законодавства та європейських стандартів прозорості запроваджується механізм фінансування мовлення на тимчасово оккупованной території через призору конкурентных державных закупівель. Они настаивают на то, чтобы мы участвовали в конкурсе на деньги, которые выделены нам как субсидии. Они переделали в конкурсные деньги на услуги. Ігоре, і передайте вашому шефу, не буде цього. Ви просто ще не зрозуміли, що це за резолюція. Це резолюція, вона зобов'язує вас дати нам субсидію, змінити назад кодування цих коштів на те, що було, коли Мінфін вам перевів їх на телеканал АТР. І ми з вами торгуватися не будемо. Крапка. Це просто навіть вже не смішно. Ви виглядаєте як, ну, я не буду поганих слів казати, бо сьогодні в мене свято. Сьогодні вам просто з Європи сказали, господа, как-то, пані та панове, давайте завершать этот цирк. Просто давайте возвращайтесь к законной процедуре субсидирования канала АТР, полной поддержки его вещания, технического оснащения, как вам было сказано. И все остальное тоже. А выкручивать новости задом наперед, выставлять себя героями, хотя все остальное там, это просто уничтожение всей вот вашей деятельности, как бы, ну, уничижительная оценка, того, что вы не делаете ничего. Мы так вот играть не будем. Я напоминаю еще раз, крымские татары не глупые люди. Журналисты канала АТР все видят, слышат, читают. Мы общаемся с западными политиками. У нас все везде в порядке с коммуникацией, в отличие от вас, что вы все время выкручиваетесь, не можете ни с нами коммуникацию, что вы все время вот так между струйками торгуете. Мы не в торговле не участвуем, поймите, у нас не рынок, у нас фронт. Я свое сказал. Селям алейкум, Рифат ага. Рифат ага, селям алейкум, председатель Меджлиса крымстарского народа. Алейкум селям. Можно я не подожду вашего вопроса, а сразу начну с того, что я выслушал ваш спич и прошу только об одном. Выйдите, пожалуйста, из окопов войны. Это я, Айдар, прямо к вам обращаюсь. Мне покинуть окоп войны с Российской Федерацией? В смысле, какой Нет. окоп? Не, я сейчас не хочу с вами дискутировать. Я же правду сказал, Рифат ага. Я же вижу манипуляцию новостью, когда они, единственное, где их похвалили, выносят в заголовок, а телеканал АТР и автономию коренной народ плачут внутрь. Я сказал как журналист, извините, я в политику не лезу, но как журналист я сказал правду, а вы политический наш лидер, это другой вопрос. Извините, пожалуйста. Если я скажу еще одно слово, а потом вы будете 50 говорить, я могу не участвовать в этой передаче. Я просто хотел сказать одно. Что сегодня действительно состоялось очень знаменательное событие. Европарламент в своей резолюции о одобрении доклада по ассоциации Украина-ЕС, он впервые уделил особое внимание наиболее актуальным проблемам, связанным с будущим Крыма и крымско-татарского народа. Это первое. И поэтому там есть эти слова о необходимости принятия законов о статусе крымско-татарского языка, о коренных народов в Украине и о необходимости
внесения изменений в Конституцию Украины, что касается права крымско-татарского народа на самоопределение, то есть о национальной территориальной автономии в составе независимого украинского государства. В этой резолюции, в этом пункте к докладу говорится о том, что государство должно помочь единственному крымско-татарскому каналу АТР, и государство приветствуется тем, что оно выходит с инициативами, связанными с развитием и популяризацией крымско-татарского языка. Я хотел бы, чтобы вокруг этих тем, что важнее, что не важнее, не было ёрничания. Это первое, что я хотел бы. Второе. Если государство где-то делает то, что оно обязано делать, и это является позитивом, всегда надо об этом отмечать не только государственным чиновникам, но и той части украинского общества, к которому это относится. Я немножко прослушал то, что сейчас говорила уважаемая Анифе. Мы только-только приступили к этой работе. Я когда говорю, что надо выходить из окопов, я имею в виду только одно, что когда у нас есть проблемы диалога, проблемы с пониманием, проблемы расхождения подхода в решении того или иного вопроса, это не означает, что каждую ситуацию надо пытаться использовать для усиления своих позиций и для углубления собственного окопа. Хочу сказать, что инициатива по разработке концепции развития и популяризации крымско-татарского языка, это действительно с этой инициативой Министерство по оккупированным территориям пришло к нам Меджлис. И мы в Меджлисе провели первое такое базовое совещание, на которое пригласили и Анифе Ханум Курсеитову. После этого мы сейчас находимся в стадии формирования рабочей группы. И в этой рабочей группе есть и Анифе Курсеитова, и есть те преподаватели, которые сейчас в рамках Крыма и Лесе занимаются подготовкой правописания крымско-татарского языка на латинице, подготовкой рабочей тетради, рабочей книги. Это после крайне удачного проекта «История Крыма и крымско-татарского народа». Я буду говорить о том, что Крым и Лесе с этим проектом просто показала всем, как может общественность, ну, скажем так, показывать пример, в том числе и государству. Но еще раз хочу сказать, это не тот случай, где надо укорять министерство. Я за это хвалю Рифат Ага, я похвалил их за это. Территориям из-за того, что не нашли еще решения вопроса, связанных с финансированием АТР. Здесь диалог должен продолжаться, и здесь обязательно должно быть найдено решение, которое позволит спокойно вещать единственному крымско-татарскому каналу и спокойно работать журналистам. Я еще раз хочу сказать, но это не означает, что лопатой надо углублять свой окоп. Ни одной, ни другой стороне. У нас здесь нет внутренней войны. Окоп, действительно, если может быть, то только в отношении, да, и то даже не окоп против России, потому что с окопа тяжело выпрыгивать. Против России мы должны все вместе, я заканчиваю, применять все те меры, и государственные органы власти, и Меджлис крымско-татарского народа, и все, кто только может, чтобы как можно быстрее ускорить освобождение Крыма от российских захватчиков. Возвращаясь к резолюции, я все же хотела понять, Рифат Ага, вот те пункты, которые мы перечислили с вами выше, это и необходимость финансирования первого крымстарского телеканала, это и принятие вот, триады законов о статусе коренного народа, о законе о коренных народах, о внесении изменений в Конституцию крымстарской национально-территориальной автономии и так далее. Вот все, что это отмечено в этой резолюции, вот это все носит рекомендательный характер или же все-таки обязательный как условие для вступления Украины в Европейский Союз? Смотрите, сейчас вот буквально речь о вступлении Украины в Европейский Союз, вопрос так не стоит. В нашей Конституции записано о том, что Украина реализовывает, да, стремится к... Я сейчас не процитирую, возможно, пока я говорю, ваши редакторы найдут именно те формулировки, которые есть в преамбуле Конституции, но говорится о том, что мы, реализуя свою европейскую идентичность, мы, Украина, хотим быть и будем членами и Евроатлантического союза, и Европейского союза. И поэтому мы должны соответствовать тем стандартам, которые от нас ожидают государства, члены Европейского Союза. Соответственно, это не ультиматум, это не обязывающее решение, это не рекомендация. Каждый пусть понимает, как хочет. Это когда вы говорите, я хочу быть вместе,
Я хочу вместе с вами делать общие, разделять общие ценности и стремиться к тем нормам, которые мы тоже разделяем. А вам другие говорят, вы тогда должны быть хотя бы приблизиться к нам в такой-то мере, которой мы достигли. В нашем государстве уровень коррупции есть, но не составляет такой угрожающий уровень. В нашем государстве экономическое развитие вот на таком-то уровне. В нашем государстве защищаются и гарантируются права коренных народов и национальных меньшинств, и многое что другое говорится. И вот эти многие пожелания, они выписаны в резолюции, в соответствии с которым утверждена доповедь, да, доклад по-русски, да, что касается вот ассоциации ЕС-Украина. То есть, говоря простым языком, вот принятие вот этих пожеланий украинской властью ускорит приближение в ЕС Украины. Я хочу сказать, что эти вопросы государства, если оно действительно стремится в ЕС, а мы стремимся в ЕС, но здесь государство, общество, я здесь объединяю в этом стремлении, конечно, мы должны с очень большим вниманием отнестись и найти пути решения этих вопросов, которыми нас призывают. Ну а как же? Вы хотите со мной дружить? Вы очень хотите со мной дружить, да, а я вас призываю к тому, что у меня есть какие-то ценности. Не хотели бы вы быть ближе к этим ценностям? Если вы говорите нет, я говорю, ну хорошо, тогда будем параллельно идти, дружить не будем. А если вы говорите, да, Рифат, я разделяю эти ценности, и я буду делать все для того, чтобы вот приближаться к ним, я говорю, молодец, давай дальше дружить. Я благодарю вас просто, Рифат, за блистательный анализ, и правовой, и дипломатический, и смысловой, потому что в каждом законе есть буква, а есть дух, и он не менее важен, это как бы еще с римского права все идет, да. А с другой стороны, я очень рад, что я все-таки не политик, и могу говорить более свободно, и поэтому я тоже воспользуюсь этим своим правом, не нарушая журналистскую этику, потому что я просто привел пример манипуляции со смыслами, когда в заголовок выносится то, что выгодно, а то, что невыгодно, прячется. Но это когда... Да. У меня будет пару минут сказать? Да, нет, конечно, это я просто реплику. Вы сколько угодно говорите, Рифат. Да, вы же такой канал, что вы можете сейчас взять и отключить председателя Меджлиса, нет? Ну, у нас свобода слова, слава богу, и в Меджлисе, и у вас лично, вы поборник свободы слова, такой, знаете, многовековой уже. Да. Вы знаете, и вы давно меня знаете, да? Даже самые сложные, даже самые, вот, казалось бы, неразрешимые вопросы, они быстрее решаются тогда, когда, по крайней мере, приглашение к этому разговору не происходит в форме ультиматума, ерничания или осмеяния, да, если есть такое русское. А разве мы ставили ультиматум министерству, или скорее нас поставили в такое положение, нет? Я же это не только вам говорю, вы же не воспринимаете по отношению к себе, я это говорю и другим. Да. Поэтому, конечно, какие-то вещи, присущие отдельным людям или даже министерствам, они могут быть. Но почему министерство, скажем, ну, в данном случае оккупированных территорий, но вот эту новость выделила на первый план? Ну, потому что это есть достижение, и это приятно. Да? Потому что неприятно, значит, ищут формы разговора. Ну, так и скажите, вот видите, как сделали доброе дело, вас отметили, давайте еще вместе сядем и решим другую проблему. Правильно. Вот так говорите. Я не хочу учить журналистов, вы намного лучше знаете азы своей профессии. Я хочу, чтобы журналисты действительно не превращались в политиков. Тем более политиков в украинских реалиях. Это украинские политики любят ставить ультиматумы. Не, я просто правду говорю, я никаких ультиматумов никому не ставлю. Нет таких полномочий. Даже не столько компромиссы, чтобы они искали формы для нахождения компромиссов и продвижения вперед. Не всегда компромисс — это слабость. Часто компромисс — это продвижение вперед. Я хочу, чтобы мы шли вперед. Абсолютно, полностью согласен со словами главы Меджлиса крымстарского народа. И, кстати, мы не закончили, вы можете продолжать, Рифат. Нет, я закончил то, что вы меня спровоцировали. Ну это, слушайте, вы смотрели когда-нибудь интервью, которые берут по-настоящему профессиональные ведущие, там, CNN, там есть элементы всего, это живой разговор, журналистика, это искусство заострять правду тоже, это такая история, да? У нас есть телефонный звонок в студию, давайте примем, возможно, есть вопрос у нашего зрителя к председателю Меджлиса. Алло. Selam aleyküm. Алейкум селям, buyurunuz. Akşam şerifiniz mübarek olsun. Hem de hayırlı akşamlar dileyim. Cümlemizge, buyurunuz. Can yürekten Gülsüm Hanım.
Men tilegim şu edeki men seyredim mümkün olsa bana inşallah kısmetse mümkün olacak mı? Bu sual sizge radyo meydana telefon açmaya mümkün olacak mı? Через Viber. Şimdi sualınızı seslendirebilirsiniz. Biz sizni dinleyimiz. Это радио meydanda Yok, şimdi siz ATR telekanalının yanındasınız. men anladım. Bağışlanız. Men seyredim ki telefon numarini radyo meydanın telefon numarini almaya istedim. Mümkün olsa, Aha. çaresi olsa. Ama isteseniz sualınızı bu yerde de açıklayabilirsiniz. Ama şimdi sizni biz dinleyimiz. Milli Meclis reisimiz dinley. Versin. Men tilegim şu ki sağlık selametlikten hayırlı saatte hayırlı vakti işleriniz oңundan kelsin. Can yürekten bu sözlerini aytam. Ana vetanlagan vatandaşlarımızın adından hem de bütün Cankoy rayonunda yaşayan vatandaşlarımızın adından büyük selamlar yollayayım. Hem de Allah kolay getirsin tutan işlerinize deyip şu sözlerini aytabileyim. Allah sağlıkınızı versin. Aleykümselam. Çok sağ olunuz. Çok sağ olunuz destekiniz için. Tek sondurmayınız o'zingizning telefonunuzunu, çünkü bizim musafir muharrirlerimiz şimdi sizge meydanın telefon numarasını da verir. Rifat ağa. Я могу, видите, я даже не знаю, на каком языке продолжить. Ваша сейчас передача на русском языке. Да, на русском сейчас, да. Но давайте, щоб для балансу, я вже тоді перейду українську мову. Будь ласка. Дивіться, наш зараз співвітчизник з Джанкою телефонував, в нього чудова кримсько-татарська мова. З великим сумом маю сказати, що достатньо мало людей з числа кримських татар говорять так вільно, як оцей співвітчизник своєю рідною мовою. Я це говорю для того, щоб просто знову повернутися до стратегії розвитку та популяризації кримсько-татарської мови, ініціатором якого дійсно виступив Міністерство з окупованих територій. Але це правда, це правда. Вони одразу прийшли до Меджлісу, і ми зараз максимально намагаємося мобілізовувати всі кримсько-татарські організації. І у нас оцей вихідний в неділю буде великий такий онлайн-конференція буде. Я був би дуже вдячний, якщо хтось з журналістів теж був би присутній, щоб ви потім могли це якимось чином висвітлити. Для чого це я говорю? Ну, дійсно, це, Айдер, можливо, трошки до вашої уваги. Ага. У нас в Україні вистачає дуже багато, їх безліч напрямків, де держава не встигає, де чиновники не розуміють, де іноді чиновники просто протидіють. Таких напрямків дуже багато. Але незважаючи на те, є такі, слава Богу, є такі напрямки, де все-таки державні якісь органи або в цілому держава намагається встигати. У 2022 році починається десятиліття мов корінних народів. Отже, 2022-2032 це Організація Об'єднаних Націй оголошена десятиліття мов корінних народів. І саме з цього пішла оця ініціатива. І якщо ми хоча б зреалізуємо, ні, я так зараз не хочу заздалегідь говорити, що ми багато чого не зреалізуємо, але якщо ми виконаємо ті плани, які ми зараз обговорюємо середовище кримсько-татарських спеціалістів, а це не лише мовознавці, це і історики, це є організатори освіти, те, що ми розраховуємо, що держава українська з наступного року візьме це в роботу, а це і великий академічний словник, без якого не можна далі рухатися. Це багатотомна серія пам'ятки кримсько-татарської літератури і мови. Уявляєте собі, це багато томів наших пам'яток, які тягнуться з десь 12-11 століття. І це все буде з великими коментарями. Це Інститут історії, мови і літератури кримських татар. Коли це закликають до діалогу, я хочу, щоб якщо ми десь лбами стукнулися, а так буває дуже часто і в державній роботі, і так буває. Це не означає, що треба зупиняти всі інші напрямки. Якщо чесно казати, я думаю, що в март-березні уряд схвалить концепцію, і на основі цієї концепції ми розробимо стратегію. І десь уже восени будуть прийняті всі рішення, що кримсько-татарська писемність переводиться поступово на латиницю. І ми нарешті, вся діаспора велика,
турецька, кримські татари, румунська, я не знаю, полонська, литовська. Ми можемо не лише говорити однією мовою і розуміти, ми будемо писати і читати однією. Це просто супер. Це просто супер, Рефат Ага. Ви розумієте? Да, це вообще. Я хочу це закінчити. І оце для того, бачите, ми почали з нашого співвітчизника Джанкою, який такою чудовою кримсько-татарською виголошенням, мовою такою, да, він з нами зараз розмовляв, для того, щоб кримсько-татарська мова була не тільки, що об'єднувала б в Україні громадян України кримських татар, а щоб і багато хто інший, теж ті, хто захочуть нею говорити, мали таку можливість. Ми це буде, дійсно, ми сьогодні обговорювали, ми сьогодні проводили нараду в Меджлісі, вибачте, Айдер, з працівниками цього міністерства. А я хочу догадати вам, Рефат Ага, просто завершуючи цю розмову. Мені не треба буде коментувати, що... Ні, я не вас коментую, не вас. Я просто, я не вас коментую, вибачте, ви мій президент, я вас не коментую, я вас можу цитувати тільки. Ось, я хочу вам що сказати, що просто я нагадаю всім глядачам і вам особисто, як політику відомому, і всім, хто нас зараз бачить, що телеканал АТР в цілому і особисто я, Гульсум Ханим і інші наші журналісти чітко дотримуються журналістських стандартів, які вони є. Тому, коли це рішення було ухвалено, щодо розробки стратегії, про яку ви зараз кажете, я особисто неодноразово і публічно підтримував цю ініціативу віце-прем'єра пана Резнікова. Багато постів написав про це, сказав про це багато разів. Тобто, коли щось робиться правильно, ми кажемо, так, це правильно. Коли щось робиться неправильно, не в законний спосіб, ми кажемо, ні. Це зміна кодування наших коштів, це незаконне рішення, і це незаконно. Це ми кажемо також щиро, як тоді, коли я казав, що це дуже круте рішення з боку пана Резнікова про стратегію розвитку мови. Тобто у цьому і полягає журналістика як така. І просто я хочу, щоб всі це розуміли. Немає тенденційності жодної, немає жодної війни. Є правда і є неправда, є маніпуляції і є чистий сенс. І ми будемо завжди за все, і ми відкриті до будь-якого співробітництва з будь-ким, хто має на меті повернення Криму в Україну і розвиток нашої нації, і розвиток нашої країни в європейському напрямку. Я закінчив свій спіч про журналістику, не про політику. Дякую. Ні, я продовжу тоді. Я розумію те, що ви говорите, і дай Боже, але знаєте, якщо ми про це говоримо, можна багато чого і згадувати, і трошки, можливо, я не переношу, я не хочу жартувати там, де немає, можливо, і причин для жарту. А ви не можете, ви політик, а я можу. Ні, я просто захотів навпаки трошки теж прийти до цього, залучитися до такий спосіб. Я пам'ятаю, колись перші мої зустрічі були з іноземцями, ми говорили про Крим. Це було на початку 94-й десь рік, ще був Андерстул, перший Верховний комісар ОБСЄ у справах національних меншин. І ми таки проводили невеличкий круглий стіл. І потім один із команди Вандерстола запитує у перекладача, каже, слухай, а чому вони, коли говорять дуже об'єктивні речі, в них таке обличчя, що вони зараз просто підуть в атаку. А це ж розумієте, це ментальні такі речі. Я зараз не стільки про нас, Айдер, говорю, чи пам'ятаєте, коли іноземці дивувалися, коли пішли широкі контакти з колишнім Радянським Союзом, або ще з Радянським Союзом, вони бачили, що люди не звикли посміхатися, що люди майже, коли говорять приємні речі, говорять це з якимсь надривом і таке інше. Я дійсно хочу сказати про те, що та сфера електронних ЗМІ. І про це я не думаю, що я видаю якусь таємницю. Ми ж зараз отримуємо пропозиції щодо концепції, вона надрукована, і люди спрямовують ці свої пропозиції на нашу адресу, на адресу Мінтота. І мені здається, хай мене Арсен Жумаділов вибачить, це його, здається, пропозиції. Він там написав дуже, на мій погляд, слушні конкретні пропозиції щодо ролі електронних ЗМІ в розвитку і популяризації кримсько-татарської мови. І про це можуть говорити лише ті, які знають, що в житті, крім АТР, біля АТР ще є Ляле,
О, дитячі, важливо, дитячий дуже, канал. занадто І важливо. Да. 24 години. Ми ж ніде про нього не говоримо, але це є супутне з АТР. Нет, Рифат Ага, Я думаю, що я днями говорив з вашим колективом і говорив про те, що зробити якісь такі, знаєте, ну, якісь такі, як це роблять в Фейсбуці, якісь такі лого, щоб люди бачили хоча б просто, я маю на увазі не кримські татари, щоб вони побачили, що ми маємо, і ми це робимо для того, щоб врятувати ідентичність наших діточок. блестяще, блестяще. Так, зробити. Давайте, от замість того, щоб іноді кричати, давайте скажемо, подивіться, це ми робимо з останніх сил. А в нас ще є Майдан, радіо, яке ми теж витягуємо разом. Тобто, дивіться, Майдан, АТР, Ляле. І це говорить про те, що будь-жодні і звичні, якщо ми зараз були б в Криму, і Крим зараз був би повністю, як будь-які інші частини української держави, під контролем нашої держави. І ми би там разом зі всіма іншими людьми, ми би зараз приймали рішення і відповідали за них. Жодної ситуації звернення до держави за підтримкою не було би. Ми Так, це звісно. витягували. Звісно. Витягували Звісно. самі. Але прийшли бандити з Росії, і вони сказали, або ви будете працювати з нами, і так, як ми скажемо, або геть з вашого дому. І ми вимушені були евакуювати АТР. І звідси почалися всі проблеми. З цього треба відштовхуватися, а не видумувати різні, хай формально правильні, але не для цієї ситуації абсолютно неприйнятні різні, знаєте, конструкції. Конструкція, скажімо, лікування хворого в звичайній лікарні за умови миру – це одна. А на полі бою, коли поранений боєць, і методи, і заходи зовсім інші. Я не хочу сказати, що АТР хворий або ми хворі. Ні. Просто ми зараз не маємо достатньо сил, щоб самим повністю протистояти російській окупації. Більш того, ми говоримо про те, що ми виконуємо частину нашої загальної. Ми не ділимо, це кримсько-татарське, це державне чи це українське. Ми кажемо, це наше загальне завдання зі всіма нашими методами протидіяти російській окупації і як можна короткий термін наближувати деокупацію Криму. Це наше спільне завдання. Але при виконанні цього спільного завдання ми маємо підтримувати один одного плечем. І коли потрібна підтримка плеча, не треба видумувати, чому ти не можеш підставити це плече. Рифат Ага, я всегда говорил, что вы не только блестящий, честный, порядочный и конструктивный политик, вы еще и публицист, ну, в чем может убедиться каждый, кто читает вас в Фейсбуке или где-то еще. Вы очень точно заметили, я как бывший вот газетный редактор могу сказать, что вот эта метафора, что мы не больные, не хворі, це дуже правильно, потому что мы не больные, мы раненые. Мы раненые, но мы раненые бойцы, которые продолжают воевать, да, за свой Крым на своем каждой фронте. Это действительно так. И раненому бойцу нужно подносить патроны, нужно помогать ему реально стрелять. Потому что мы с этих позиций, из этих вот окопов, с этих высот мы не уйдем никогда. И что еще хочу сказать про Ляле, вы сказали от спасибо, да, потому что когда все время про АТР идет речь, я все время добавляю про Ляле, может не все это слышат, я хочу акцентировать. Да, нужно вести конструктивный диалог, да, стратегия развития крымско-татарского языка. Но как укладывается в одной голове и как я должен бесстрастно комментировать такие вещи, когда к нам приходит письмо из компании, она иностранная, у нас нет спутников своих, из иностранной компании 2 недели назад, где написано черным по белому: в случае невыплаты долга, а долг – это субсидия государственная, мы только оттуда можем оплатить спутники, в случае невыплаты долга телеканал Ляле будет отключен от спутникового вещания. Вот в таких случаях я буду кричать, потому что это выстрел в наше будущее, в наш язык. Это выстрел в ту же самую стратегию. Это выстрел в развитие языка, о чем мы сейчас говорили. Такого допускать нельзя. Вы можете себе представить? А эта компания, на самом деле, мы просто с ним переговоры ведем, они входят в положение. А ведь они формально могут отрубить рубильник. И сейчас канал Ляле, который круглосуточно учит наших детей говорить по-крымско-татарски, может вырубиться прямо вот сейчас.
И что тогда мы будем друг другу рассказывать, да? Поэтому проблемы надо решать в то время, когда их надо решать. А когда доводить их до кризиса, а потом, это вот, к сожалению, постсоветская традиция. Европейская традиция учит нас другому. И образец европейской традиции государственной нам сегодня дал Европейский парламент в своей резолюции. В пункте 60-м огромное спасибо европейским парламентариям, некоторых из которых я хорошо знаю, с которыми нахожусь на связи. Спасибо большое. Смотрите, вот когда возникают такие ситуации, я говорю совсем банальные, очевидные вещи, которые знаете не только вы, знают прежде всего ваши зрители, но тем не менее мы часто об этих таких очевидностях забываем. Когда нас кто-то не понимает, то есть несколько объяснений вот причинам непонимания. Конечно, самая нежелательная причина, когда таким образом, вот непониманием хотят, просто перекрыть тебе кислород и не дать реализовываться твоим самым элементарным правам и интересам. В политике это часто бывает, и это делается такой способ, когда просто непонимание является способом не помогать тебе, не быть с тобой вместе и просто тебе закрыть развитие. Вы знаете, это по результату всегда судим по результатам, правда? Ведь в любом... Да. Но бывают причины, когда просто не могут вникнуть, не могут действительно... Значит, будем помогать. Будем помогать. И вот этот второй случай, он тоже очень часто встречается. Вы понимаете, не зря же вот фольклор очень многих народов, в том числе и крымско-татарских, говорит о том, чтобы для того, чтобы иногда понять другого, одни говорят о том, что надо походить его обуви, другие говорят о том, что надо войти в его шкуру, но действительно очень многим, но я же не оправдываю их, очень тяжело вот просто прочувствовать глубину вот нашего положения и самочувствия от этого положения. И очень часто крымско-татарскому, будь то, я не знаю, электронные средства массовой информации, будь то книгоиздательство или другие какие-то сферы, относятся как к привычному для этого человека. Да? Кто-то же спрашивает, говорит, зачем мы печатаем крымско-татарские учебники, если себестоимость одного учебника, и, скажем, 560 гривен. Я сейчас цифру взял с потолка, но не очень ошибся. Очень высокая себестоимость крымско-татарских учебников. И говорит, а вот здесь мы печатаем учебники для школ с другим языком, там стоит всего 40 гривен. 40 и 400 гривен, разница есть в 10 раз. Вы что делаете с этими книгами? Человек не понимает, что всего, допустим, детей, которые обучаются вот в соответствующем классе на этом языке, их всего в природе 1000 человек. И на эти 1000 детишечек надо 1000 учебников. Но от этого же не зависит, что их надо писать. Просто мне говорят, что мы заканчиваем даже. Вы все объяснили, это полиграфическое дело. Чем меньше тираж, тем дороже экземпляры, все такое прочее. Я хочу подвести итог нашему сегодняшнему У нас есть гости. разговору. У нас просто другие гости еще в эфире. Рифат Ага. Я хотел то же самое сказать. Я все-таки к АТР хочу закончить. И когда мне говорят, почему просмотры некоторых передач АТР в Ютубе измеряются несколькими тысячами или сотнями, а вот когда передачи, там, я не знаю, Скобеева или Соловьева или еще кого-то там сотнями тысяч или миллионами, я тогда просто сам очень изумляюсь вот аргументам этих людей, потому что каждая наша передача, особенно исторические, образовательные, детские, за каждой нашей передачей это титанический труд наших специалистов и при этих минимальных затратах, которые государство, конечно, должно найти. Да, Рифат Чубаров, глава Меджлиса, был у нас в эфире. Был с нами на прямой связи. Нас ждет Борис Захаров, директор благодійного фонда «Людина и право». Он с нами сейчас на прямой связи. Кстати, Айдер, у него сегодня день рождения. Я знаю, Борис Захаров, мой близкий товарищ, очень порядочный человек. Я, Боря, поздравляю тебя, от всего телеканала АТР, от всех крымских татар, кто тебя знает и не знает. Мы искренне тебя любим, мы знаем, как ты переживаешь за нас, народ, и как ты за наш народ готов бороться, борешься и будешь бороться. А теперь тебе слово, говори, что хочешь. Дуже дякую. Пане Борисе, давайте... Мы вас
зараз включаємо марафон. Сейф АТР «Голос Криму» має бути в ефірі. Ви в курсі ситуації? Я в курсі ситуації. Я вважаю, що це обов'язок держави. Обов'язково підтримати телеканал АТР. Я вважаю, що кримсько-татарська культура, кримсько-татарська історія – це українська історія, це українська культура, і це світова культура і світова історія. Це квіточка, без якої букет не вдасться. І тому кримсько-татарський канал має бути в ефірі. Це однозначно, і держава несе обов'язок. Почему тогда, Це моя по-вашему... думка як правозахисника. Пане Борисе, почему тогда, по-вашему, Украина не выполняет это, правительство Украины не выполняет это обязательство? Я вважаю, що у нас непрофесійний уряд, що там дуже багато різних тенденцій, різних впливів, і вони не можуть зосередитися на головному. Дуже я Тому люблю... я вважаю, Да, що А вибач, ти не договорив. О, и связь оборвалась. Да что ж такое? Борис Захаров был с Вот нами как хороший на человек, прямой связи, да, правозащитник. бывает такой, вот причем люди, которые не так уж часто включаются, вот на что-то не везет им. Но ничего, мы же, крымские татары очень упорные. Мы дозвонимся Мы до тебя, попробуем. Борис. Айдар, нас же поддерживают в эти дни. Мы благодарим всем, кто нас поддерживает. И вот знаешь, значит, Конгресс украинцев Канады выступили в Блестяще. Я защиту сегодня ночью кримстарского проснулся телеканала от АТР. такой Они новости. направили Да. письмо в Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Я бы хотела зачитать это письмо и поблагодарить Асоціацію українців Канади. Конгрес українців Канади глибоко стурбований інформацією про можливе скорочення державного фінансування кримськотатарського телевізійного каналу АТР, що може призвести до закриття каналу. Цю справу неодноразово порушували представники кримськотатарських організацій, авторитетні правозахисні групи, яка от Харківська правозахисна група та інші. Канал АТР частково здійснює трансляцію кримськотатарською мовою та є одним з ключових голосів кримськотатарського народу, корінного народу Крима, який хоробро виступає проти насильницької окупації Росією своєї батьківщини. За свій мужній опір російської окупації кримськотатарський народ зазнав безжальних та систематичних репресій та жорстокості з боку російських окупантів. Канал АТР – один з небагатьох каналів, який транслює достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованої Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучення з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації. Відтак Конгрес українців Канади закликає Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України забезпечити державне фінансування каналу АТР на рівні, який дозволяє цій важливій організації продовжити свою добру працю. Дуже дякуємо вам. Спасибі за підтримку. Це не просто дякуємо, це Захаров, дуже круто. Це просто неочікувано навіть було. Я просто вночі прокинувся і дуже вдячний всім канадським українцям, українським канадцям і кримським татарам, які живуть в Канаді. А до нас повертається Борис Захаров. Борисе. Пане Борис. так, я вас слухаю. А чи ти чув сьогодні про резолюцію Європейського парламенту, де чітко зазначено щодо... Так, звичайно. Да. Ну, як людина, яка правозахисник, це просто все твоє. Прокоментуй, будь ласка, для наших глядачів. Ні, ну тут все однозначно. Я вважаю, що насправді путінський режим – це субтоталітарний режим, що він в різних частинах Росії діє по-різному. На Північному Кавказі і в Криму це тоталітарний режим, який спрямований на знищення кримсько-татарського народу, кримсько-татарської культури, кримсько-татарської національної пам'яті, так само, як на Північному Кавказі він спрямований на знищення кавказьких народів, чеченців, інгушів, дагестанців і так далі. Там всі ознаки
Видимо, звонят Борису, поэтому прерывается связь. Вибач, Поздравить его с Борисе, днем друже, рождения. з днем народження, більше не відволікаємо. У нас есть сейчас на прямой связи Айдер Тарас Березовец. Я предлагаю его подключить к нашему эфиру. Политтехнолог, журналист. Вітаю, пане Тарасе, Тарасе. вітаємо. Вітаю. Так, вітаю вас, колеги. Доброго вечора. Мы с вами хотели, в частности, обсудить резолюцию Европарламента. Вы наверняка ее видели и читали. Что скажете, что она означает для нас, для Украины? Ні, не бачу, чесно кажучи, резолюцію Європарламенту сьогодні готувався до своїх ефірів. Не знаю, про що там йдеться. А давай я прочитаю тебе ее. Так, прошу. Именно в той части, которая касается Основной пункт, Крыма. да, 60. Да, пункт 60. Я просто дословно прочитаю, и ты быстро схватишь, как международный аналитик. Для тебя это вообще элементарно. Ты хорошо меня слышишь, да? Так, я чую, добре. Я перевел на русский специально, чтобы оккупанты тоже понимали, да, что их, в общем, что будет в Крыму потом. Соглашение об ассоциации ЕС с Украиной. Это название документа. Решение проголосовано и сегодня опубликовано. Резолюция Европарламента от 11 февраля 2011 года о выполнении соглашения об ассоциации ЕС с Украиной. Пункт 60. Европейский парламент уделяет пристальное внимание поддержке, оказываемой правительством Украины крымско-татарскому народу, и выражает озабоченность по поводу отсутствия финансирования в проекте бюджета на 2021 год, представленном в Верховную Раду в сентябре 2020 года, для программы переселения и размещения крымских татар или из других национальностей, депортированных с временно оккупированной территории Украины. Призывает Украину принять законы о коренных народах Украины, о статусе коренного крымско-татарского народа и о внесении поправок в ее конституцию для признания национально-территориальной автономии крымско-татарского народа в пределах Украины, а именно Крыма, что проистекает из неотъемлемого права коренного крымско-татарского народа на самоопределение. Европарламент настаивает на том, чтобы украинские власти решали проблемы единственного крымско-татарского телеканала и предложили стабильный механизм финансовой и технической поддержки, чтобы телеканал мог продолжать вещание на оккупированной Россией Крым. Приветствует инициативу Украины по разработке стратегии развития и популяризации крымско-татарского языка до периода 2032 года. Конец цитаты, это пункт 60. Ну, мені здається, все зрозуміло. Позиція європейських депутатів завжди була абсолютно чіткою і зрозумілою в більшості своїй, за винятком тих депутатів, які сповідують Путін-Ферштейн, друзів Путіна в Європі, насамперед з таких країн, як Голландія, Німеччина, Франція, Італія, Угорщина. Позиція решти країн абсолютно завжди була чіткою, і вона була абсолютно чітко висловлена в тій частині, яку ти щойно зацитував. Що стосується ситуації з кримсько-татарським телеканалом АТР, ми з моїм колегою Петром Залмаєвим тиждень тому висловили свою чітку позицію. Так, дякуємо вам за підтримку. Ми так записали своє відеозвернення. Мені здається, в принципі, для всіх людей, не тільки кримців, але й будь-яких українських патріотів зрозуміло, що Крим повинен мати свій голос, і цей голос має лунати кримсько-татарською, українською, російською мовами, всіма тими мовами, якими здійснюється трансляція телеканалу АТР. Важливість АТР збільшується зараз, тим більше на тлі того, що державна політика стосовно тимчасово окупованих територій, насамперед Криму, останнім часом відверто буксує. Немає жодного прогресу в перемовинах щодо звільнення наших кримських заручників. Ми вже забули, коли з вуст державних чиновників, окрім номінальних таких запевнень стосовно того, що це Крим Україна, лунали якісь конкретні пропозиції чи звіти стосовно того, що було зроблено. Навіть більше в лексикон багатьох представників влади минулого року була введена абсолютно зрадницька формула повернути воду до Криму, пояснюючи це гуманітарними, нібито гуманітарними причинами. Риторика цих таких от українських чиновників або депутатів один в один збігається з позицією російських окупантів і їхніх посіпак в окупованому Криму. Тому, от за моїми джерелами, вона підтверджується так само, скажімо так, багатьма непрямими свідченнями. Виключення АТР з ефіру є частиною непублічних домовленостей між представниками влади і російськими окупантами. Тобто є такий от список, є таке поняття хотєлки, да, які висуваються. Звичайно, ви ніде не знайдете їх Мінські угоди на папері написаних, але от є чіткий документ, в якому міститься конкретний перелік того, чого для розмороження переговорів хочуть. Договоренность, она предусматривает какой-то обмен, да?
А что это может быть, как думаете? Це такі пункти, з якими має здійснити уряд України до того, аби повернути росіян за стіл перемовин взагалі. Ми пам'ятаємо, що остання зустріч в нормандському форматі відбулася 1,5 роки тому в Парижі, і було анонсовано, що вже буквально за 3 місяці має відбутися наступна зустріч. Вже минуло з того часу півроку, і нічого цього немає. І от для того, щоб відновити ці перемовини в нормандському форматі, росіяни висувають по лінії, очевидно, Козака, Єрмака. От і ці вимоги з боку Росії точно знає Єрмак. Але озвучують їх інші чиновники, і от наскільки я розумію, виключення АТР є одним із цих підступних пунктів стосовно того, що має зробити Україна для того, щоб росіяни повернулися за стіл переговорів. Но эти ультиматумы могут длиться бесконечно. Сегодня АТР отключите, завтра воду через Северокрымский канал дайте, послезавтра Меджлис закройте. А так, глядишь, и суверенитета Украина лишилась полностью. Так воно ж і відбувається. Подивіться, кожного разу, коли росіяни висувають якісь там абсолютно нездійснені вимоги, тобто вони наперед висувають щось таке, що зробити не можна. А потім кажуть, ну гаразд, от ці можете пункти не виконувати, там раз, два, три, а от 4-й пункт, будь ласка, виконайте. І от абсолютно незрозуміла ситуація, значить, з тим, що нібито там оці гроші, які раніше цілеспрямовано були субвенцією для телеканалу АТР, зараз мають розподілятися між іншими українськими медіа. Після того всі дотичні медіа, Суспільна, зокрема, Крим Реальний, всі відмовилися, сказали, що ми не претендуємо на ці кошти. Тобто все це якраз таки підтверджує. Ну і впливові видання, зрештою, той же саме Київпост, от нещодавно написав статтю, англомовне видання, в якому вони чітко розклали все до чого, що мається в цій ситуації. Ну, спасибо, Тарас, что ты так разложил. На самом деле, знаешь, вот некоторые вещи, их нужно оценивать, ну, на самом деле, любой закон, любое действие, но и с моральную оценку тоже имеет. Это тоже часть законотворчества, строительства государства и так далее. Вот сама моральность, да, вот просто люди что-то делают, не понимая, как это звучит. То есть послушай себя в наушнике, а потом подумай и потом реши, стоит ли это делать или нет. Устраивать соревнования коммерческого характера единственного канала коренного народа, с кем бы то ни было, устраивать соревнования крымских татар и украинцев, пострадавших в оккупации, ставить их в соревновательные условия во время войны, как вот верно Рифат Чубаров заметил, но есть мирное время и мирная обстановка, есть немирная обстановка. Это как-то, знаешь, как два мира, два шапира. Кто-то живет в войне, там, во всякой, в гибридной, да, в войне там информационной, вот, как мы там и так далее. А кто-то живет в мире, где летают ласточки, где там производятся сделки какие-то и так далее. Вот как эти два мира нам совместить, чтобы наконец поняли, ну, может быть, европейские парламентарии помогут вернуться к какому-то такому более реальному восприятию ситуации, в чем мы на самом деле живем, в гибридной войне? Дай Бог, щоб так і сталося, але я думаю, що ми ж маємо все-таки мислити реальними категоріями. Ми живемо в реальному світі, де місце національних інтересів часто заміщається банальними договорниками. І найгірше і найпідліше, що в цій ситуації ніхто не хоче казати правду, що сталося і чому було ухвалено саме таке рішення. Точно, да, точно. Ты знаешь, когда начинают, вот, ну скажи ты правду, ну вот это так, а вот это так. Вот эти деньги, они зашли к тебе в министерство, к тебе министерство. Они зашли под кодом финансовой поддержки, субсидий. Об этом Зора Полосани и его коллеги в Суспільне телебачення прямо написали, подчеркнули. Это субсидия. И если ты, министерство, по ходу игры меняешь правила, давайте вернемся к правилам. Давайте вернемся к тому, что делал Минфин, что имел в виду парламент, когда дух этого закона тоже надо исполнять, не только букву, но и дух. Да? Давайте вернемся к правилам игры и к уважению друг друга, и к общей цели. Не договорники у нас общая цель, а общая цель у нас возвращение Крыма. И об этом нам, к сожалению, напоминают извне. Шкода, це правда. Дякуємо, пан. Ближче ми не стаємо. Дякую. Дякуємо дуже, пане Тарасе. Тарас Березовець, журналіст, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Нам нужно уже прощаться. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». А далее мы вернемся в эту студию и продолжим наш марафон. Айдер, ты хочешь что-то добавить? Нам нужно прощаться, Гульсум верно сказала, нам нужно прощаться с унынием, которое иногда некоторых из нас посещает, потому что уныние
Это то, что никогда не говорила Голда Меир, но я скажу, уныние – это то, что крымские татары, крымлы и украинцы не могут себе позволить. Оставайтесь с нами. Курышкевич. В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити тріаду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали. Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації.
5039 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. 124 померли. Це дані моніторингової системи РНБО. Серед лідерів поширення хвороби Івано-Франківська, Вінницька, Закарпатська, Житомирська області та Київ. Загалом від початку пандемії діагноз COVID-19 отримали понад 1 258 000 українців. 24 058 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусу. Тим часом уряд України ухвалив постанову, яка унеможливлює реєстрацію російської вакцини «Спутнік-В» на території України. Твіттер знову верифікував окупантів в Криму. Вдруге за тиждень соцмережа підтверджує буцімто офіційність російських окупаційних адміністрацій. Цього разу сторінки російського МВС в окупованих Криму та Севастополі. А кілька днів тому Твіттер вже підтвердив сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС закликали американську соцмережу заблокувати акаунти незаконних установ. Бойова втрата на Східному фронті. Український воїн загинув від кулі ворожого снайпера поблизу Горлівки на Донеччині. Це полтавець Олександр Гушко. Він був солдатом в інженерно-саперному взводі, повідомляють в Полтавській обласній адміністрації. Також одного українського бійця поранено неподалік Пісків. Він також дістав кулю снайпера окупантів. Воїну надали допомогу та терміново евакуювали до шпиталю. Медики кажуть, він в задовільному стані. Традиційно окупанти гатили з гранатометів різних систем, а також скинули гранати поблизу Золотого 4. На всі ворожі обстріли українські захисники відповідали вогнем. Біля населеного пункту Золота-4 російсько-окупаційні війська застосували безпілотний літальний апарат та скинули 2 постріли БОГ-17 біля позицій Об'єднаних сил. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомили представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 11 лютого порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами.
Selam алейкум, қайырлы ақшамлар. Сайгыл АТР телеканалының телесерджилері. Сейф АТР Қырымның сиясы яйында олмалы деген марафонны сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова ve meslektaşım Шевкет Наматуллаев çalışамыз. Қайырлы ақшамлар, бұл саат девамында Қырым татар жайына алып баражамыз, Қырымнен бағланажамыз, оның үшін сізде де сұрақтарыңыз олса, Қырым татар тілінде лаф етмеге азырмыз, өзлеріңіз, теклифлеріңіз олса, АТР-нің келешегі қында түшінсеңіз, өз түшінжелеріңіз олса, біздің yayınımызға қосылып, бағланып, өз пікірлеріңізді айта білесіңіз. Шымды есе бізден жанлы бақта Бекир аға Мамут, Қырым газетасының баш муарирі, Меджлис азасы. Бекир аға, біздің ешсені. Селям алейкум. Selam алейкум. Алейкум селям. Бекир аға, келіңіз субъектімізді бөлі актуаль хаберлерден башлайық. Бүгін мәлім олғаны кебі Авропа парламентосында çok mühim böyle bir резолюция kabul etildi. Ukrayna ve Avrupa Birliği Assosyasiyası beyanatı ve anlaşması çerçevesinde bazı bir maddelerde Kırım Tatarlar hakkında, ATR telekanalı hakkında, yani Kırım Tatar halkının tamır halk statusu hakkında Ukrayna anayasasına değişmeler көрсетілуі zarur olğanı hakkında böyle bir mesaj yazıldı ve bildirildi. Geliniz beraberlikte bu mesajını şimdi dinleyik. O maddenin içerisinde bulungan cümlelerini ve sübyetimizini başlarımız. Bu цитата şimdi yanımızda çıkmalı. ЄС рішуче засуджує великомасштабні і постійні порушення прав людини і основних свобод, таких як свобода вираження думок, релігії або переконань і асоціації, а також права на мирні зібрання, які здійснюються російськими окупаційними силами на тимчасово окупованій території Криму і збройними групами, які підтримує Росія на непідконтрольних уряду територіях Донбасу. Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. Бекир аға, мына көреміз ке, бұл Авропа парламентінің бөлі резолюциясы бүгін қабыл етілді. Білеміз ке, сене Авропа парламенті Русияге низбетін бөлі резолюциялар, тенқытлар қабыл етейді, ама бұл сене көреміз ке, Украинаға да бөлі бір шамарчы құрды. Демек, сіз де Қырым татарлар меселесіні чезмейсіңіз, диққатлы олыңыз ве ноқталарына қойды, насыл меселелер чезілмек керек олғанны. Білеміз ке, Русия бөлі резолюцияларға асыла құлақ асмай, көрмемезлікке ұра насыл түшінесіз. Украина бұл резолюцияда олған талапларыны еріне кетірежек ма? Егерде біріншіден мен сізді қайырлайым, өзіміздің де қайырлайым. Ve bu sizin bu toplamayıp bu meseleni koyganınızın Ukrayna'nın nüfuslu insanların bu ATR sonki günlerinde telekanalın yayınlarına davet edip onlara söz bergenleriniz. Onlar da maşallah sağ olsunlar. Men dünyinde ondan evvelde streamlerini dinledim. Pek güzel öyle sözler aytıldı. Miroslav Marinovich başka ona oşağın hukuk korçalayıcılar, Ukrayna'nın belli insanları. Onların tesiri en evvela elbette Ukrayna'nın cemaatçılığın özne pek büyüktür, emniyeti vardır. Bizim ende akımız ve ne diyeyim bu bizim borcumuz böyle bir şamata koparmak
айтмақ, көрсетмек, ақсызлық etrafta böyle hukum sürmesini göstermek. Nihayet bu şeyler hepsi barıp endi nüfuzlu Avrupa institusiyanın kararlarına da aks olundu ve bu çok kıymetli şey. Endi gene de elbette cemaatçılık ve en evvela sizin de telekanalınız, yolbaşçıları da etrafta olgan sizge kol tutkan cemaat da gene bu şu cümleden karara esaslanıp o baskısını bu ne diyeyim işte pek öyle gözge çarpkan adaletsizlik olgan Ukrayna hakimiyetini anlatmakın devam etmek gerek. İnşallah onlar da uyanırlar ve nasıl maskaralık yapkanları görüp özleri umut etemiz ki bundan evvel reddetken ya çeşit bir aynecilik yollarına para vermekin sargan ve kol tutaran bu yolunu hareketlerini çetleştirgen özlerinin işlerini nihayet görürler ve ATR'ımız degerli böyle bir maliyevi kol tutup alır ve siz de serbestçe nefes alıp Ali Cenap işlerinizin devam edersiz degen kesin umuttayız. Başkacasına mümkün değil. Geçen sefer ben aytkan edim. Kime geldi böyle yolda bu yoldan bu ATR'ın bu yoluna kol tutmasa ve çeşit ayneciliklerge uğrulsa o birinciden Rusya propagandistlerin işlerini kol tutkan gibi olacak. İkinciden o devlet albargan siyasetini kol tutkan gibi olacak. Ve ATR'ın işte var öyle biz bilemiz düşman güçleri yok etmeye tırışkan, sizin sesinizin tıkatmaya tırışkan o güçlerge koşulgan gibi olacaklar elbette. Nihayet onlar bu şeyini belki anlagandırlar ve sonki buna sizin albargan işleriniz bundaki seyircilerge de geniş cemaatçılığa da bu şeylerin açık aydın gösterdi. İnşallah mesele yakın günlerde çözülür. Bu yaxşı bir koz aydındır evet. Мына bu Avrupa Parlamentosының şimdi kabul etken rezolюцияның büyük bir farkı бар дегерлерінден. Misal olarak bu күнге kadar hakikaten işgal etilgen Kırım'da insan hakları bozuluğu ile bağlı Avrupa Parlamentosu ve diğer işte halkara teşkilatlar birçok rezolюцияларını kabul etken edilir. Fakat bu kabul etilgen rezolюция Ukrayna Avrupa Birliği Assotsiasyası beyanatı çerçevesinde kabul edildi. Yani böyle aziz laflarla aytacak olsak, yani onların bu aytıp geçken kararlarının Ukrayna hükümetinin yerine getirilmesi Avrupa Birliği'ne böyle bir Ukrayna için kirme şanslarını yarata. Avrupa Birliği'ne kirmek için daha çok imkanlar verir ve Ukrayna'nı Avrupa Birliği'ne yakınlaştırar. Yani tamir halklar ile alınacak kanun leyhası ATR telekanalına destek işte anayasaga değişmelerinin körsetülüğü ve illahiri. Yani 7 yıldan beri işte Ukrayna hükümeti başına işte bu maydandan sonra iktidarga insanlar geliyor ve hala da bu günge kadar onlar bu kararını alıp olamadılar. Belki de istemediler, belki de yetiştirmediler. Bunda çok işte bu meseleye laf etmeye mümkün. Fakat sizin düşüncenizge göre şimdi yani Ukrayna hükümetinde iktidarında bu kararlarını kabul edecek böyle siyasi irade var mı? Çünkü bu kararlar ilk evvela Avrupa Birliği'ne girişle bağlı şimdi. Endi bu vesikada kaydedildi. Biz göremiz ki Ukrayna hakimiyetinde farklı güçler var ve teessüf ki anda Ukrayna'nı geçmişte çekecek güçlerin tesiri daha galiba belli zayıf değil. Ama
Olar herhalde herkesin ogni özün bölek görsetmeye istemiyorlar. Olar da tırışalar galiba özlerin bu Ukrayna Avrupa integrasiya yoluna gitmesine kol tutmağa herhalde öz bayama olarak mı samimi mi Allah bile olar bu şeyini aytıp tutmaz değil. Şimdi olgan şeyin en büyük siz bana pek doğru yaxşı kaydettiniz. Kıymeti şunda ki bu Ukrayna'nın Avrupa'ya kavuşmağa şartları arasında daha birkaç çok biz için faydalı, biz için nüfuzlu, biz için emniyetli sebepler seslendirildi. Ve nihayet o hakimiyet arasında olan bu retrograd tokal soyları belki onlar da bu şeyin anlarlar. Ve anda bilmeyeyim onlar ne kadar çoklukun teşkil etemi yok mu? Bizge biraz olsa da işte bir sıcak bakkan diyeceğim. Samimi bakkan insanlara da bu bir siltem ve güç olacak. Onlar da aytıp olacaklar. Bana koruyorsunuz Avrupa böylese ya. Avrupa böyle şart koya. Biz bunu reddedip olamayız. Hatta siz sezmeseniz de anda tender değilsiniz bir hıyar tuşsu bilmeyeyim bir şey bir çirkin şeyler aytıla külgülü şeyler aytıla ana ende bu şeyler hepsi açıklandı ve Avrupa maşallah uzun kesenkes meramı ile korsetti olarga. Siz deysizim Ukrayna'da demokratiya kurmağa ve isteysizim Avrupa Birliği teşkilatına gelecekte kirmege. Demek siz bu Miroslav Marinovich dün pek çok güzel ayttı da eğer de Ukrayna için bizim milli faktörümüz büyük faktörlerden biri. Onun için bu bizim meselelerimizle bağlı işlerin ikinci dereceye çekmeye olmaz. Onlar en mühim faktörler ve meseleler sırasında durmaktalar. Avrupa bu şeyini daha bir kere bu kim şubeleni, kim anda açık andamında bakacak ola, ki iskemlede oturmaz değil mi bilmiyorum işte. Öyle çeşit bizim ne diyeyim işte bizge ayak çalma, tırışkan şu cümleden kanunculukların bir sıra döneyim. Eskender dostum aytkan kanunlarında çetleştirmeye tırışkan insanlar için burunlarına bir çertme oldu gerçekten de. Belki buna bu şeyden faydalanıp andaki bizim cemaat ne diyeyim işte böyle bir birleşip yine böyle bir bu çok güzel siltem, çok bir güzel destek. Onun için onu tolusunu 100%, 120% işletmek gerek. Bekir аға, мына дейсіңіз ки бөле бір бұрынна ұрғылар деп айтасыңыз, ama Avrupa Parlamenti өз резолюциясының метінін açıklagan son Ukraynada bu nazirlik, işgal etilgen territoriyalar реинтеграциясы мәселелері бойынша nazirlik өз сайтында өз beyanatını açıkladı ve өз позициясынан таймай, кені де bu позицияда тұрмақта дейлер ки, олар Avrupa Parlamenti kabul etken резолюцияға қол тұталар, ama nazirlik demek hem Ukrayna kanunları hem Avrupa standartlarına göre işgal etilgen territoriyalarga yayınlaf yapkan resurslarga konkurent devlet sımarışlarında iştirak etmege teklif ete ve sanki dersin bu yayınlagan resurslar için işgal etilgen Kırımga yayınlagan resurslar için 30 milyon grivna demek kaydetilgen bu nazirlikte bu Igor Yeremenko'nun izahatı. Bu Nazir Alexey Reznikov'un muavini olmakta ve informasyon cihetten nazirlikte bu yönelişini o alıp barmakta. Buna göremiz ki Ukrayna hakimiyetinde çalışkanlar bu rezolüsyonu anlamadı ya da anlamağanına urmakta. Nasıl düşünüyorsunuz? Anlamadım. İyi. Özür yaxşı işitmeyeyim sizin. Şimdi Bekir ağa. Alo. Eşitli mi şimdi? Alo. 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 Eşitesiz? Sizin sesiniz joyuldu tesir. Bak, Alo. Alo, eşitesiz.
Да bir kere tekrarlay bileyim. Endi eshitdim. Да bir kere tekrarlarım. Avrupa Parlamenti o'z rezolюциясын açıklagan soң Ukrainadagi ishg'ol etilgan territoriyalar reintegratsiyasi nazirligi o'z bayonotini tarqatdi ve o'z pozitsiyasidan Kennedy taymay o'z pozitsiyasida turmoqda. Deylerki bu Avrupa Parlamenti qabul etgan rezolюцияга qo'l tutalar. Ammo ishg'ol etilgan Qrimga yayınlab yapgan resurslar uchun demek raqiblik devlet simarishlarında ishtirok etmege teklif etiler ve nazirlikte bu yayınlab yapgan resurslar uchun 30 milyon grivna belgilendi deb qayd etdi Igor Yeremenko. Bu Alexey Reznikov nazirinin muavini olmoqda ve informatsion siyasetine mesuliyetlidir. Sizce Ukrayna hakimiyetinde çalışkan bu insanlar rezolütsiyani anglamadı ya da anglamamazlıkka uğramaktalar? Pek yaxşı her şeyini anladılar. Olar men sebeplerini çok anlap olamayım. Ne sebepten öyle bir inatlık yaparlar. Bizde barda uydurum ordum duymazlıkka uğralar özlerin. Tabii ki. Onun için bilmiyorum bunda bir keskin beyanat çıkarmak gerek. Ve cemaatçılığımız arası adına tek misal için olmasın meclis daha başka bir genişçe böyle bir daireden ve ben de bilmiyorum memleketin içinde kim daha işancın coymadı prezidentke olur mu ya da bilmiyorum nasıl bir Kiev'te ofisleri olgan nüfuzlu halkara teşkilatların adlarına bu şey verilecek. Demek onlar öyle özlerin bir nasıldır bir kalın terörlükke urmaktalar. Demek daha bir kere anlatmak gerek ve onların getirgen çul tutmayıcı delillerini başka deliller getirmek gerek ve anlatma. Onların gerek gene de ne yapacaksın? Para onların kolunda. Gerek bu münakaşanı belli devam etmeye ve ardından gene de şu Avrupa'ya nerede bu vesika doğuldu ve daraldı kandan anda gene de işte korsetmeye buna böyle ne diyeyim işte hükümet azaları mı nasıldır bir böyle bir orta seviyedeki memurlar onlar ayak çalmakın devam edeler. Onlar için Avrupa Birliği'nin fikri demek bir kapit mi bilmiyorum. İşte, Bekir ağamla onlar gene de televizyonda tek medya değil de büyük medeni, içtimai medeni ve siyasi institüsye olarak kol tutmaganlarına gene de onların dikkatini celp etmek gerek. Bekir ağa, men şimdi bu bizim subyektimizni dinleymiz Alo, de. alo. Alo. Dinleyeyim ben. Bekir ağa, men şimdi Alo, bizim subyektimizni dinleyeyim. İşte Şevket sizge sualler beresiz, Alo. cevap beresiz. Dinleyeyim. Alo. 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 Bir sefer galiba telefon ete onun için vibrasiya eşitliyor. Belki de alo ya da mesajlar gel. Bekir ağa iştesiniz. Alo. Da bir kere bizim şimdi rejissörlarımız ve mühendislerimiz Bekir ağaға telefon açmağa tırışır. Men hatırlatayım sizge sayılı dostlar, bizim stüdyamızda telefonlar çalışa, bizlerge telefon açıp bizni böyle söz şeklinde destek etmege imkanınız var ya da belki de sualleriniz var bizim stüdyamızda. Suallerinizni de seslendirebilirsiniz. ATR telekanalında alıp barılgan marafon hem canlı yayındamında hem de canlı şekilde Meydan Radyosu'nda da aydınlattılar. Eğer televizorunu seyretmege imkanınız olmasa Meydan Radyosu'nda dinleyebilirsiniz. Suallerinizni hem anda hem bunda seslendirmege imkanınız var. Zaten iki ceryanda da olar seslendirilir. Sizin sesiniz bizler için pek mühim. Bekir ağa bizlerge kayıtçı. Alo.
Ага. Eşitesiniz. Alo. Алло. Бекер Да-да. аға, ешітесіз шымды? Көрем, мына шынды көрем сізін. Я ешітесіңіз мі? Енді біз Ештем айтың. Ага. Бекер аға, мына біз шымды субетлешеміз бұл мевзу. Бұл мевзу бойынша іште Шевкет өзлерінің суалерінің сеслендірем, мен суалерінің сеслендірем. Сіз жауап бересіз ве білес боле санки дерсін бір сюрға далдым. Аққатенде сіз ишғал етілген Қырымда болнас. Анда ишғал шарайтлерінде Қырым газетасының баш муарирі оласыз. Ве мұнда, яғни анда отырып ишғал алтында бүгін Украина үкіметінің япқан олып олмайжақ әрекетлеріні отырып тенқіт етеміз. Бұл аққатенде бұйық бойле бір сюр, дегіл ма? Сіз анда Қырымда бұларны айтқаныз, бұл Украина үкіметі үшін бұйықтен бұйық резалет. Аққатенде бұйықтен бұйық масқаралық, мен шақсен бойле эмоционал бір шейні айттым, ама аққатенде ойле дегіл ма? Яғни Бекер аға, бұл насыл? Яғни сіз анда отырып Украинаның япқан мувафақиеттеріні лаф етмелесіңіз. Яғни іште білмейм, Украина бұны япты, АТР телеканалына дестек етті, да чоқ ишғал етілген территорияларға іште медиа açtı ve ilahри. Яғни бұл музакере етілмелі. Яғни бізім шымды отырып мұнда лаф еткенлеріміз дегіл. Бұл аққат енді бұйық бойле білмейм, сюрға далдыра. Не дерсіз? Бекер аға, мүмкін олса қысқадан шымды телефон бағымыз бар Қырымдан. Яда шымды қабыл етейік те телефон бағына сон девам етерік. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум селям, бұйырыңыз. Yaxşı, Менің адам Муслим Умеров, мен асында Бекер ағаға дестегімні білдірмеге істередім. Асында тек АТР мейдан верелей телеканалары дегілді. Bizim birçok medyalarımız zor aldalар. Fakat aynı zamanda bizler hep unutmamaga kerekmiz ki bizlerde bizim medya frontmenimiz var edi İsmail Bey Gaspralı. Onun gibi işlerini bizler devam etemiz ve hep bir devam edip күресəcəkmiz bu media alanımızda. Bunun için Bekir ağa sizge sağlık ve güç dilemege isteyim. Yapkan işleriniz pek güzel aslında. Maşallah sizge. Çok sağ olunuz Muslim Bey, bizge telefon açıp destek etkeniz için büyük teşekkürler. Bekir ağa sizge söz buyurunuz. Ben sualingizin doğrusunu aytsam pek öyle yaxşı işitmedim. Lakin işte anlağanımdan gelip çıkan tezisten bir şey söylemeye isteyeyim. Tabii ki biz istedik Ukrayna hükümeti hakkında yaxşı sözler aytmağa. Korup nasıl olar işte imkanından gelip çıkıp ama herhalde bizim anda olgan medya, bizim siyasi, bizim medeni, bizim tahsil institusiyalarımızga öyle oldu. Olar bu işgal vaktinde anda faaliyet göstermekteler. Olar anda ne diyeyim işte bağışlar söylediğim bir avuç olup da ve olarga öyle münasebet bildirilgeni bizde bundan içimizin kaynata elbette. Andaki memurlar bu şeyin bilmek gerekli. O öyle bir Kopay admin teşkilat olmasa ne gerek eğer de olar? Kimge olmasa yardım edecekler olar. Bu şeyini anlamak için bilmeyeyim anda yüksek tahsilli insan olmak gerek mi? Memur olmak gerek mi? Ya da sadece bir sağlam fikirden gelip çıkıp Ukrayna vatanperveri olmak gerek mi? Bu yeterli değil mi? Bu böyle soy kararlar almağa ve bu şeylerin, sade şeylerin anlamak için. Bundaki yaşayan vatandaşlarımızın gönlünün öyle kırmakla uğraşmak bu ne çirkin şey. O insanlar bu meselenin tek hukuki ya da manevi tarafın değil de emosiyalı, psikolojik, propagandist diyeceğim işte. Tesir tarafında göz önüne tutma mutlak gerekli. Onların bu bürokratik delilleri onlar insanın şaşmalattıralar. Onlar görseteler ki Ukrayna sanki o gidildi, geri gitmeye tırışa. Kendi de eski bilesiniz Yanukovych'in devrindeki laflar, ana siz eğer de böyle
Bizden bir nasıl bir endi olarga da bilmeyim boysun makım nada bir nasıldır bir ne kıdıralar ne bekliler bizden. Olardan men otursaydım abili yüzme yüz sorar edim. Siz bizden ne isteysiz? Daha ne kadar bizim incitip olasınız? Bu şey kolunuzdan gelmeyen anda biz sizde birkaç milyon dolar için laf kiti aleda. Bu nasıl maskaralı? Siz kimge görsetesiz o'zingizning medeniyetinizin ve o'zingizning böyle bir siyasi maksatperverliginizin? Siz Ukraynaga hizmet etesizmi? Ya da Allah bilir kimge mi? Mana bu kişilerin elbette ne diyeyim işte bu tek meni şahsi sesim değil. Men eminim şimdi meni dinleyenler, mındaki vatandaşlarım hepsi menden razı oladırlar elbette. Ve bu endi halkımızın bölüngenin ve mında herhalde işte kolundan kelip o'zun degerligin korçalamaga tırışıp boysunmamakın kolundan kelgen bu taraftan da o'zun degerligin ko'rsatmaya tırışkan aldı. Olar böyle bir olmayacak. Bizge sizin vasıtanız ne? Aksine soramak gerekli. Sizge daha ne de gerekti? Anda yaşayan vatandaşların gönlünü göteriniz. Onlara umut veriniz. Onların yüreklerine işanç sıkdırınız. Onlar bilsinler. Adalet erte mi geç mi hepsi bir tıklanacak. Bu işin albarınız maşallah. Bana ne gerek sizge? Böyle sualın koymak yerine elbette olmayacak böyle bir kazuistika diyorlar işte. Böyle bir memori ayın oyunlarının oynaylar. Maskara olsun elbette onlara. Onlar kazanırlar. Bizim halkımızdan bundan lanet kazanırlar. Eğer de öyle devam edecek olsalar. Bekir ağa, siz şimdi umut hakkında ayttınız. Bu Kiyev'te şimdi ATR etrafında olgan, yukarı şurada olgan demek halkımız ne bağlı kanunlar kabul etilmegenini Kırım'da vatandaşlarımız korup Ukrayna'dan umutları biraz uzile mi yok mu ya da kenede Ukrayna denişer, Ukrayna demek belki bizni da tolusının anlamadı dep umutlar yaşaydır belki. Bilesiz mi de ne düşünebilirler? Kenede aytacaklar. Bu çok böyle diyeyim acınıklı ne diyeyim bir garip bir devlet ekan. Hiçbir özüne layık bir hükümetin başına ve prezidentin çürüp olamay. Kaysı ki onu eminlikle albaracak 13 senesinin sonunda meydana getirgen bu çıkışlar sebebi ko'rsatgan maqsadga. Alida öyle insan dersin tapılıp olamay. Onun için bundaki vatandaşlarımız için Ukrayna'nın bazı şeyleri onu özün içki meseleler. Ama bizim bazı maksatlarımızga şu cümleden ATR'ın çalışmalarına faaliyetine kelgende böyle bir münasebet bildirir mi? Demek insanlarımız men yukarıda bu şeyini ayttım. Öyle mantıktan gayrı bir şeyini koz ogni düşünmege ve öyle fikirler esirine dalmaktan azat değiller. Ve öyle de düşünecekler. Çünkü bu düşünecekler ki Ukrayna devleti kenede özün becerip olamay. Bekir ağa, sizin Kırım gazetanız hakkında da birkaç suallarını vermek istedik. Çünkü birkaç müddet evvelsi yani sizin gazetanızı da takip edi işgalci işte hükümet temsilcileri ve ilahı. Şimdi bu mesele boyunca ne oldu? Hangi bir haberlerle paylaşabilirsiniz? Yanvarın sonunda biz aldık. Meni şahsen muharir olarak davet ettiler 16. yanvarda olacak mahkemege. Ama ben anda yolladım arizam ve bazı tibbi vesikalarımı yolladım. Dedim 16. fevral gece ben daha düzelmem. Ben rica ettim. Ben pek isteyim özüm şahsen iştirak etmege bu mahkeme toplaşığında
Meni özüm delillerim var. Onun için men rica ettim. Bu mировой судья, böyle rayon mahkemesi değil, mировой судьяға берілген bu дело об административном правонарушении в связи со употреблением свободы слова. Böyle işte yazılған. Onun için men rica ettim. Kaldırmakın da olap karar almadılar. Tabii ki men bu sahada haber olganın mahkeme geçkeninin men sizge bildiririm ve biz bu hakkında sonra ayrıca laf ederek men hatırlatmak isteyeyim. Mesele ki biz Oktyabır'ın sonunda Kırım gazetinde tolusunun 3 sayfa etip Birleşken Milletler baş katibinin maruzasını bastırgan edik. Çünkü anda 80% metin bu değil tek Kırım'da. Hususan bizim milletimizge bağışlanan meseleler açıklana. Olarga siz okugandırsız biledir sebep. Anda çok şikepek keskin kıymetler kesili. Bu Antonio Guterres'in ne diyeyim böyle bir sert tavsiyeler yapıla. Evet. Onun sonki maruzasını için. Ve anda 4 kere meclis anıla sanki ana biz korsetmedik işte bu ekstremist öyle falan tügen teşkilat deyip buna ilineler. Ben dedim benim makalem değil. O bu dünyanın bizim siyaretimizin bizim insaniyetimizde olan en büyük vazifedarın maruzasıdır. Onun için ben ona dokunmayayım, ben onu izatlamayayım ve sizin anda ufak tüfek kişilerin onu yaz, bunu yaz, onu korset, onu tuzet. Ben bu işlerin, ben böyle işlerin yapıp olamayayım. Hep işte Roskomnadzor'da bunu anlatkan edim. Ama onlar hepsi bir mahkemeye verdiler. Çok sağ olunuz Bekir Ağa. Öyle olsa bir mahkemeye bargan gelecek yayınlarımızda bu meselelerini aydınlatarmız. Büyükten teşekkürler. Allah yardımcı olsun kuryaşınızda ve bu mahkemede galip çıkmağa kısmet etsin. Onun için biz sizge kol tutamız. Her daim informasyon jetten de sizge yardım etmeye, aydınlatmağa hazırmız. Allah şifalar versin deyimiz Bekir Ağa. Mahmut'a Kırım Tatar Milli Meclisi azası bizle canlı Bağdayda Kırım gazetasının baş muhariri. Saygılı dostlar, biz ise bu bölükni yekunleyimiz. Şimdi zaman. Ukrayna tilinde zaman. Ukrayna tilinde yayınımızı devam edeceğiz. Sonra bu studiyaga kayıtıp Rus tilinde yayınımızı devam edecekmiz. Bizle olunuz görüşkence. Görüşkence. В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити тріаду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення
територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Наголосили, що ніколи не визнають тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали. Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації. 5039 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. 124 померли. Це дані моніторингової системи РНБО. Серед лідерів поширення хвороби Івано-Франківська, Вінницька, Закарпатська, Житомирська області та Київ. Загалом від початку пандемії діагноз COVID-19 отримали понад 1 258 000 українців. 24 058 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусу. Тим часом уряд України ухвалив постанову, яка унеможливлює реєстрацію російської вакцини «Спутник-В» на території України. Твіттер знову верифікував окупантів в Криму. Вдруге за тиждень соцмережа підтверджує буцімто офіційність російських окупаційних адміністрацій. Цього разу сторінки російського МВС в окупованих Криму та Севастополі. А кілька днів тому Твіттер вже підтвердив сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС закликали американську соцмережу заблокувати акаунти незаконних установ. Бойова втрата на Східному фронті. Український воїн загинув від кулі ворожого снайпера поблизу Горлівки на Донеччині. Це полтавець Олександр Гушко. Він був солдатом в інженерно-саперному взводі, повідомляють в Полтавській обласній адміністрації. Також одного українського бійця поранено неподалік Пісків. Він також дістав кулю снайпера окупантів. Воїну надали допомогу та терміново евакуювали до шпиталю. Медики кажуть, він в задовільному стані. Традиційно окупанти гатили з гранатометів різних систем, а також скинули гранати поблизу Золотого 4. На всі ворожі обстріли українські захисники відповідали вогнем.
Біля населеного пункту Золота-4 російські окупаційні війська застосували безпілотний літальний апарат та скинули 2 постріли ВОГ-17 біля позицій Об'єднаних сил. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомили представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 11 лютого порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Аматулаев. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР, как Гульсум сказал, идет марафон. Говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал. Украинское правительство до сих пор не решило вопрос с финансированием, но Европейский парламент принял резолюцию, в которой заявил, что украинское правительство обязано финансировать телеканал. Наш телеканал АТР также обязано рассмотреть вопросы по принятию законов, триады законов о статусе коренного народа, да, о статусе крымстарского народа, изменение Конституции в рамках изменения территориальной национально-территориальной автономии, да, внесение изменений. У нас есть, Шевкет, эта цитата, я предлагаю ее дать, чтобы наши зрители поняли, о чем, собственно, идет речь. И мы продолжим наш эфир и подключим, собственно, людей, которые сегодня должны с нами быть на протяжении следующего часа. Давайте послушаем цитату.
Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. С нами сейчас на прямой связи журналист Євген Лишан. Пане Євгене, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Евгене, что вы думаете для начала относительно той ситуации, в которой сегодня мы оказались? Правительство Украины снова в этом году фактически лишает телеканала АТР финансирования, оставляя ее на грани существования. Что это? Почему? Кому это выгодно? Я не берусь судить о том, кому это выгодно. Лишь могу выразить надежду, что вещание телеканала будет продолжено, финансирование будет найдено. Мне бы не хотелось, чтобы канал прекратил работу. Мы с вами хотели бы обсудить вопросы недавнее заявление Алексея Резникова, министра реинтеграции временно оккупированных территорий, который заявил о том, что он не Сталин, и тех колонизаторов, которые после оккупации Крыма поселились в Крыму, он их не депортировал бы, что он не Сталин, а предложил бы им украинское гражданство, или же самим выехать, или же жить без гражданства. Как вы считаете, почему министр Резников защищает колонизаторов? Для начала вообще это государственная позиция. Для начала это незаконная идея. Она противоречит действующему украинскому законодательству, поскольку люди, граждане Российской Федерации, въехавшие на территорию Крыма после того, как Россия его оккупировала, они находятся там незаконно. Они нарушают украинское миграционное законодательство. И к ним должны быть применены соответствующие меры. То есть после прекращения восстановления контроля Украины над территорией Крыма они должны быть выдворены. Это требование закона. А как вы думаете, наш министр Алексей Резников, он юрист-международник. Может ли он не знать украинского законодательства и тем более международного законодательства? Почему делает такие заявления? Ну, кому это выгодно, мы понять не можем. Для меня тоже загадка, почему такие заявления делаются. То есть юрист, конечно, должен знать, и тем более господин Резников уже не первый месяц на своем посту, и изучить сферу, которой он занимается, ему бы стоило, наверное. А он такое впечатление, что далеко не все. Я могу понять, что юрист не может знать все права вообще. Он специализируется в каких-то конкретных вопросах, но в данном случае это элементарно. Но это же даже не просто вопрос законов, это вопрос национальной безопасности нашей страны, вопрос национальной безопасности Украины. Ну, чтобы что? Вот помните 1944 год? Депортировали крымских татар из Крыма в неостывшие еще очаги, поселили выслужившихся НКВДшников, потомки которых через года, в 2014 году во время оккупации Крыма сжигали украинские паспорта и говорили, что «О, наконец-то, родная гавань, Крым наш» и так далее. Ну неужели история ничему не учит? Нельзя быть хорошим для всех. Может быть, господин Резников хочет быть хорошим для всех, но надо все-таки определяться Украины, а не какого-то другого государства, и действовать нужно соответственно. Ну, какая-то очень такая лояльная позиция, действительно, которая вот такое ощущение, что господин Резников действительно пытается понравиться и тем, и тем. Но у меня складывается впечатление, что господин Резников и его команда ознакомились с работами, с
доробок, украинское слово хорошее есть, юристов, которые занимались этим вопросом несколько раньше и действительно сформировали целую программу по деоккупации и реинтеграции. И вот те, кто предлагал для россиян Крыма, в этой программе предлагаются для граждан Крыма, чтобы граждане Крыма, которые получили во время, граждане Украины, крымчане, которые находились в оккупации и вынуждены были получить российские аусвайсы, чтобы они могли после деоккупации выбрать добровольно, какой из паспортов они себе оставляют. Украинский или российский с поражением в правах, соответственно, не могут выбирать, не получают пенсию украинскую и так далее. Вот. Но это касалось не россиян, это касалось граждан Украины, проживающих в Крыму в оккупации. И вот эта путаница, возможно, просто перенести с одного на другое, но опять же, это странно с точки зрения юридической, как можно перепутать. Но мы, на самом деле, вот этот вопрос обсуждаем уже не первый день в наших эфирах. К нам подключались и народные депутаты, и политические деятели, чиновники и так далее. И вот мы с народным депутатом из «Слуги народа», если я не ошибаюсь, она даже находится в профильном комитете по вопросам временно оккупированных территорий, это Нелли Яковлева, и мы с ней как раз обсуждали этот вопрос. И она, значит, говорит о том, что ну мы же демократическое государство, мы же не можем взять и выдворить просто людей, да, депортировать с Крыма, которые туда заехали незаконным образом. Я хочу понять, а где вот эта грань между демократией и национальной безопасностью? Да, демократия, она прежде всего подразумевает четкие правила. Она подразумевает следование закону. Нарушение закона должно влечь за собой санкции. Нарушение прав этих людей, россиян, которые приехали в Крым после оккупации, спровоцировала Россия. Это она предложила этим людям переехать в Крым. Это она их дезинформировала, обещав, что все будет хорошо. Ответственность за последствия оккупации несет оккупант, а не страна, которая деоккупирует. Поэтому и проблемы этих людей на совести руководства Российской Федерации. Пусть Российская Федерация им все компенсирует. Украина не должна расплачиваться за преступления России. Вот и все. Не, мы просто знаем сейчас, что происходит в Крыму. Оккупационная власть вынуждает тех граждан Украины, которые имеют земельные участки, дома, приусадебные участки в приграничной зоне, просто их продавать. Потому что иностранцам, украинцам, оказывается, в Крыму нельзя иметь земельные участки в приграничной зоне. Поэтому государство, Российская Федерация просто вынуждает людей просто, можно сказать, бесплатно или оставлять, или если успел продать, не успел продать, просто оставить в государство Российской Федерации, которая оккупировала Крым. Такая позиция России и такая мягкая позиция Украины, которая говорит, что можете остаться, жить, и как бы мы не Сталины. Очень странное, да. Мы не Сталины, а собственность людей, граждан Украины, которая попала незаконно в руки россиян. Что с ней быть? Тоже подарить. А людей куда девать? Наших украинских людей, крымских татар, граждан Крыма, которые пострадали от этого. Ну, это очень непродуманное заявление со стороны Резникова, я считаю, очень непродуманно. Дякуємо вам дуже, Спасибо пане большое. Евгене. Спасибо большое. Евгений Лешан был с нами на прямой связи. Журналист. Я напомню нашим телезрителям, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеров периодически выводят, даже вывели сейчас. Вот вы сейчас видите. +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Поддержите телеканал АТР. На экранах ваших телевизоров вы видите номер карты, куда можете отправить хоть одну, хоть две, хоть 3 гривны. Для нас сейчас это огромная помощь. Спасибо большое всем тем, кто поддерживал и продолжает нас поддерживать. Можете подписаться на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами латиницей. Ну и в конце концов мы есть на Patreon. Можете стать патроном телеканала АТР и стать частью большой семьи. Чох
Сағылмыз. А у Мы нас... периодически в своих эфирах показываем видеообращения наших зрителей, известных людей, которые поддерживают телеканал АТР. Для этого можете также снять видео, опубликовать в социальных сетях хэштегом SaveATR, и «Голос Крыма» має звучати в эфире. И мы обязательно ваше обращение, вашу поддержку для нашего телеканала покажем в нашем эфире. Поэтому нам тоже будет приятно, и для вас, я думаю, будет приятно увидеть себя в нашем эфире с вашей поддержкой. Ну а зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Гриб, директор БФ «Родичі політв'язнів Кремля». Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Добрый день. Вы являетесь отцом бывшего политзаключенного Павла Гриба. Ваш сын, слава богу, уже освободился, его обменяли, в рамках обмена он вернулся на территорию Украины, и на этом хорошо, и все рады. Но дальнейшая реабилитация проводится ли политзаключенных, которые уже вернулись в Украину? Это как и социальная, как и психологическая реабилитация. Мы знаем, что этими вопросами на данный момент занимается Министерство реинтеграции временно оккупированных территорий. Проводится ли такая работа? Так, вони мають займатися цими питаннями, але, на жаль, нічого із того, що ви сказали, медична, психологічна, соціальна та інша реабілітація не проводиться. Не проводиться чому? Тому що не існує нормативно-правових актів, які регламентували використання цих коштів, які маються на рахунку цього міністерства. Але вже практично за рік, як працює це міністерство в цьому складі, коли воно було утворено вже Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, вони не спромоглися зробити жодного документа, який би надав можливість нашим не тільки політичним бранцям, а й тим, які були звільнені з РДО в рамках обміну, отримати медичну, психологічну та іншу реабілітацію. Государство всем политзаключенным, которые находятся под стражей на территории России, на территории ОРДЛО в Крыму, обещало финансовую поддержку 100 тысяч гривен. Это на обеспечение, на оплату адвокатов, на реабилитацию тем, кто освободился. Есть ли у вас информация, все ли политзаключенные получили? Потому что мы вчера связывались, сейчас не вспомню, как зовут. Я зрозумів. Я зрозумів питання. Рішення про виділення 100 тисяч, цю допомогу, як ви назвали, там на адвокатів і на все інше. Да, ми чуємо вас. Да, приймає комісія, яка утворена при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Комісія там дуже велика, 24 особи входять туди з різних організацій, з громадських і з міністерств відомств. Так от, звичайно, не всі люди, на жаль, не всі люди, які могли б отримати цю допомогу, не отримали. Я бачу це, тому що ціна питання, туди входить частина компетентних людей, які моніторять ці кейси, ці справи цих бранців Кремля, як політичних, так і які знаходяться в РДО. А є, які просто в своєї специфіки їх призначили на комісію, вони туди приходять, відбули, і як їм донесли цю інформацію, той, хто доносить, або в позитивному, або в негативному сенсі, так вони голосують. Любої справи мають займатися фахівці. І більше такими делікатними справами, як судьби людей, як оця навіть невеличка допомога, бо це 100 тисяч, коли твій рідна людина знаходиться або за ґратами, або в Росії там, або в окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях. Це копійки, які адвокатів не вистачає. Це копійки, на які там можна десь там купити якісь продукти і передати. Тому це питання, на жаль, за ці роки, воно потребує вирішення. Перше, це законодавче, має бути закон, в якому чітко прописані критерії оцінки надання цієї допомоги, надання статусу тих людям, там, політичні бранці Кремля, і відповідними соціальними гарантіями. Цього до сих пір немає. Цей законопроект, який громадське суспільство відпрацювало, був надісланий в Офіс президента. І Офіс президента мені особисто в позаминулому році президент України Зеленський на зустрічі казав, ми все зробимо, того, щоб не щастя Кеплю. Через тиждень після інавгурації. Ми все зробимо, щоб цей законопроект був прийнятий в скорому часі. Вже пройшло більше ніж 1,5 року.
І до сих пір цей законопроект уже знову котрий там редакція лежить в офісі президента і ніякого руху немає. Пане По нашей Игорю, вы информации сказали, было что... 7 законопроектов, которые должны были регулировать правовой статус политзаключенных, но ни один из них не был принят. В Верховной Раде вроде бы даже регистрировался, начали рассматривать, но... Так, в попередній Верховній Раді було 7 законопроєктів. Зараз вирішили відпрацювати один. Його відпрацювали. Законопроєкт відпрацювали, відправили в Офіс президента і на цьому все застопорилось. Відправили законопроект восени минулого року, зараз скоро вже весна. Така ситуація. Пане Игорю, вы сказали, что не все политические заключенные, для которых были предусмотрены деньги правительством, их получили. Как вы думаете, почему? В чем заключаются подлинные причины? Я трошки вас поправлю. Не тільки політичні бранці, а і бранці, які з ОРДЛО були затримані і утримуються в ОРДЛО. Бо їх не можна назвати. Є ж, ви розумієте, є, знову законодавчо у нас не визначено. Хто з політичних міркувань, питань переслідується конституційною владою, хто переслідується як громадянин України, як заручник, який утримується на тимчасово окупованих територіях. Це перше, що я хотів розказати підставити. Так, зрозуміло. Друге, дійсно не всі. Дійсно не всі. Я зараз, некоректно мені буде називати прізвище в ефірі, хто б, на мою думку, мав право отримати це. Але це є суб'єктивна точка зору тієї комісії, яка виділяє ці кошти. Так от я хочу ще раз наголосити. Ця комісія має бути компетентною. Має бути компетентні люди, які займаються цим питанням професійно. А коли приходять люди, ви розумієте, 24 особи в комісії, з різних там тільки 6 чи 5 представників, якщо не пам'ятаєте, ЗМІ, громадського суспільства, громадських організацій, які займаються питаннями бранців Кремля і політичних бранців. А всі інші це представники міністерств і відомств. І коли приходить, вибачте мені, наприклад, якусь приходить гарна людина, там, якогось міністерства, але він по своїй роботі він не займається ні політичними бранцями, ні бранцями, хто там навіть нічого не знає, хто там сидить. Як прийшов на комісію, от як йому там розповіли, хто це, що це, так він на свій розгляд і голосує. Не розбираючись, ще раз, ця робота потребує кропіткої роботи вивчення всіх кейсів, надання їм оцінки, цим мають займатися фахівці. А не люди, яких призначили, неізвісно, десь там, вони ходять на цю комісію. Оце моя точка зору. Вы сказали, что не все политзаключенные получили обещанную помощь, но в бюджете было заложено помощи достаточной для всех политзаключенных, чтобы получили те, кто находится в застенках ФСБ, Кремля, в Крыму находятся в оккупированном, и те, кто уже вышел на свободу путем обмена или освобождения. Но мы знаем, в конце прошлого года Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, те деньги, которые были предусмотрены на реабилитацию, так сказать, политзаключенных, перераспределило на другую программу, на обеспечение работы КППВ, это на востоке Украины. Как вы думаете, насколько это было логично, правильно, деньги, предусмотренные для конкретных целей, перекинуть на другие цели? Значить, дивіться, гроші на реабілітацію були передбачені, але жодної копійки не було використано. Там, мені не пам'ятаю, ЗМІ, порядка 20 мільйонів було паспорту бюджетної програми передбачено це є. Але жодна копійка не була використана, тому що не було нормативно-правових актів, які б це дозволили зробити. Це перше. Те, що міністерство перекинуло ці гроші і створило цю державне підприємство по утриманню цих КПВВ, у мене, як у людини, яка прослужила у мене 29 років у своїй державній прикордонній службі, я можу сказати, що це той же пункт пропуска. Звичайно, там, де несуть практично, де несуть прикордонники служби, там, де несуть і інші служби. Так от, призначення, якщо чому міністерство утворило нове підприємство? Чому міністерство, якщо ми більше нічим займатися, як ці КПВВ обслуговувати, там, де службу несуть прикордонники, митники та інші структури, які там несуть, то, тоді це їхнє право. Але
доцільності я в цьому не бачу. Дякуємо дуже, пане Ігорю. Ігор Хреб був з нами на прямому зв'язку. Інтересно, хто буде верифицировать эти услуги на контрольно-пропускных пунктах на Донбассе, да? Оккупанты, наверное. Оккупанты, наверное. Ну, на самом деле, много же возникает вопросов, Шевкет, действительно. Что вот с нашей ситуацией, субсидии, которые были предусмотрены с телеканалом АТР, перекинули на услуги? Что деньги политических заключенных, которые были предусмотрены для политических заключенных, те, которые были освобождены, и те, которые находятся до сих пор в застенках Кремля, эти деньги почему-то тоже внутри министерства были перераспределены на какие-то Но и услуги. все обещанные помощи не получили, да. Отказали по разным причинам, но помощь, которая и то 100 тысяч, это не такая большая сумма для семей политзаключенных, которые ездят на постоянные судебные заседания, которые, например, задержанных в Крыму судят в Ростове-на-Дону. Это 600-700 километров от Крыма, от Симферополя. Люди, бывает, что в неделю раза 2-3 ездят на судебное заседание поддержать своих близких. 100 тысяч, я думаю, это за месяц можно использовать чисто за проезд. Плюс еще адвокат. С нами сейчас на прямой связи, давайте подключим к нашему эфиру сейчас Игоря Кондратюка, телеведущего, продюсера. Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Игорю, я помню, что в прошлом году, когда телеканал АТР столкнулся с финансовыми проблемами, а точнее, когда правительство перекрывало эти деньги, вы включались к нам в эфир и высказывали свою поддержку телеканалу АТР. Спасибо вам большое, что в этом году и в прошлом, и в этом году снова подключаетесь к нам и нас поддерживаете. Вот нет ли у вас ощущения дежавю? Почему так происходит из года в год, что мы сталкиваемся снова и снова с этой же проблемой? Дивіться, добрий вечір всім. Я не знаю точно проблем і клянусь, серед тих, хто слухає ваше радіо, 99% реально не розуміють, якщо не 100, чому таке відбувається. Я вас підтримую завжди з двох причин. Причина перша. Кримські татари в Криму зараз, в окупованому Росією Криму, виявилися спільнотою, яка найбільше орієнтована на Україну. Я принаймні це бачу по тому, що я бачу там в соцмережах. Або українці бояться, або українці звідти виїхали в більшій кількості. Я не знаю. Але кримським татарам, чия батьківщина Крим, виїжджати з цієї країни, це просто абсолютно не резон. До них прийшов агресор, якого звати Росія. Це по-перше. А по-друге, якщо не підтримувати канал АТР, який зараз мовить з Києва, то кримські татари, які зараз на материку змушені з різних політичних причин, переслідувань, бути тут, вони будуть змушені слухати новини з Криму через інший кримсько-татарський канал, який створить окупована адміністрація Росії. І той канал буде абсолютно антиукраїнський, антикримсько-татарський, тому що ми знаємо, що таке імперська політика Росія. Оці дві причини, які означають, що я не можу вас не підтримувати. Чому проблеми з фінансуванням? Чому українська держава так бідна, недолуга, з дивними політиками, смішними іноді дуже смішними, а іноді печальними, уже другий рік, чи який там рік поспіль, третій, мабуть, наступає на ті самі граблі, я не розумію. Кримсько-татарський народ мусить мати свій рупор, проукраїнський рупор, для того, щоб їх чули, в тому числі і люди, їхні земляки, однодумці на окупованій території. От тому я тут зараз з вами в прямому ефірі. И более того, оккупанты в Крыму уже создали такое ручное телевидение, которое называют якобы крымско-татарским, хотя там крымско-татарского, естественно, ничего нет. И вот через эти... Частично есть, но в основном пропаганда, это российская политика, как в Крыму живется хорошо, одна пропаганда Российской Федерации. Я, Игорь, хотел... Я знаю цю історію, я знаю, ви мені казали тоді, і мені казали мої знайомі кримські татари. Тому треба підтримувати АТР, тому що в українській державі немає іншого потужного, впливового каналу, до якого дослухаються кримські татари і в Україні, і в Криму.
У меня вот такой вопрос. Мы часто общаемся вот в наших эфирах, включаем гостей из Крыма, экспертов, влиятельных людей, которые имеют и политический вес и среди крымских татар. И люди говорят, что уже перестали верить Украине, той Украине, которая постоянно обещала, что поддерживает крымских татар. А уже вот 7 лет государство Украина, это власти в лице властей украинских, не принимают обещанных изменений в Конституции, не принимают законопроектов, которые вот очень просто важны для крымских татар, и у людей просто надежда тает на глазах. Вот просто ежедневно надежда тает, что Украина не сделает никакого позитивного шага в отношении Крыма. И что бы сказали бы крымским татарам, которые сейчас нас слушают, действительно ли Украина изменилась или стоит ли ждать изменений Украины? Значить, шановні кримські татари, якщо ви мене чуєте там раптом в Криму, дивіться, моя думка є наступною. Я українець, не кримський татарин, і у мене до моєї країни України безліч претензій. Але це не означає, що я не повинен 100% негативно реагувати на анексію сусідньої держави Росією, імперією, яка хоче бути знову великою імперією, і якій ніколи не вдасться нею вже бути, на мою державу. При всіх проблемах, які мене оточують в Україні. Я думаю, ваша ситуація трішки схожа. Я хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що Крим стане автономною адміністративною областю в складі Росії, то ви розумієте, що цього не відбудеться ніколи з багатьох причин. Ну і найперша причина – росіяни, великі імперці, московські ці ФСБшники, газпромовці, вони ніколи вас не вважали за націю. Що б вони вам не казали і що б вони для вас не стелили ніякі доріжки. Тому мене дивує моя рідна країна Україна, яка така нелюб'язна до всіх, включаючи вас, але вибачте, у вас з іншого боку, нічого не існує іншого, як і у нас. У нас є велике бажання повернути наш Крим, який є батьківщиною українських кримських татар, і взагалі кримських татар усього світу, незалежно від того, де вони живуть. Але от така історія. І сказати, що ви можете образитись на Україну і повернутися до Росії, у мене виникає питання, а що ви отримаєте? Я знаю, нічого. Ви вже колись отримали депортацію. Ви її ще раз отримаєте, коли вони набудують на північному узбережжі Криму величезну кількість своїх власних маєтків і раптом зрозуміють, що тут є якась дивна мова, якої вони не знають. І ця мова вже не українська, а кримська-татарська. І вони після цього що роблять? Вони після цього роблять депортацію. Це банальна історія, вона у них ніколи з них не вийде, тому що вони імперці, безглузді, хворі, злочинні. Такі вони народилися і такими вони помруть. Так, дуже дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер, був з нами на прямому зв'язку. Безусловно, крымские татары видят свое будущее исключительно в составе Украины, но с другой стороны... Независимо, не коррумпированной, да. Конечно, но с другой стороны, конечно же, хотят, находясь на территории временно оккупированного полуострова, ощущать какую-то поддержку и видеть какие-то действия, которые делают сегодня власти Украины в направлении деоккупации полуострова. Вот мы до этого эфира общались с членом Меджлиса крымского народа Бекиром Мамутом на крымско-татарском языке. И вот, знаете, общаясь, я вот погрузилась в какой-то сюр. Просто в нереальный какой-то сюр, потому что Бекир Мамут, это член Меджлиса крымско-татарского народа, это главный редактор газеты «Крым». Газета «Крым» — это чуть ли не единственная сегодня на территории временно оккупированного Крыма независимая газета, которая не вошла в оккупационный медиахолдинг и которая, если я не ошибаюсь, издается исключительно на крымско-татарском языке, которая рассказывает о проблемах Крыма, о проблемах крымских татар на полуострове. И вот недавно, в ноябре прошлого года, газета «Крым» опубликовала, если я не ошибаюсь, доклад генсека Организации Объединенных Наций Антонио Гутерриша о Крыме, о нарушении прав человека на территории временно оккупированного Крыма, после чего главного редактора газеты «Крым» Бекира Мамута начали преследовать оккупационные власти. То есть там, на территории временно оккупированного Крыма, люди все еще, они борются своими методами за независимость Украины, за деоккупацию полуострова и так далее. И сегодня они, находясь там, люди, крымские татары, украинцы, все те граждане Украины, они хотят видеть и верить в то, что сегодня государство Украины делает все в направлении деоккупации Крыма. А что они видят?
Они видят сегодня то, что сегодня правительство фактически перекрывает голос Крыма, лишая телеканал АТР финансирования. Находясь на территории временно оккупированного полуострова и борясь там внутри с оккупантами, они говорят о том, как неправильно поступает Украина, лишая финансирования телеканала АТР. Но это же реальный сюр. Вместо того, чтобы люди на территории Крыма говорили о том, что делает Украина. Что делает сегодня правительство Украины в направлении деоккупации? Вот они наверняка хотят слышать хорошие новости. Что сделала Украина? Вот дала финансирование телеканалу АТР, не только создала еще другое какое-то телевидение, которое вещает на оккупированном полуострове, финансирует другие средства массовой информации для оккупированных территорий, создала те или иные программы, правозащитные группы. Ну, понимаете? А что они слышат? Они слышат, что перекрывают голос Крыма. Но какую надежду сегодня правительство Украины дает Крыму? Или о каком возвращении умов можно говорить? Вот то, о чем говорил Резников, если перекрывают голос Крыма. Ну, на самом деле эти вещи между собой вообще никаким образом не коррелируются. Мне сложно их связать. У нас есть телефонный звонок. Извините за такой эмоциональный спич, но... С нами на связи Валентина Самар, журналист, глава информационного агентства «Центр журналистских расследований». Добрый вечер. Доброго вечера. Хотели бы начать нашу беседу с той резолюцией, которую сегодня опубликовал Европарламент, опубликовали о том, что Европарламент обеспокоен по поводу того, что украинское правительство не финансирует телеканал АТР, выражает обеспокоенность, и также говорится о том, что Европарламент очень обеспокоен по поводу того, что украинское правительство, в общем, власть не принимает тех законов, которые нужны коренному народу Крыма. Но после этого заявления Министерство по вопросам временно оккупированных территорий, реинтеграции этих территорий, заявило о том, что они поддерживают эту резолюцию, но все равно настаивают на том, что украинское правительство будет финансировать, но на условиях конкурса. Как вы думаете, украинская власть услышала ту резолюцию, принятую в Европарламенте, или нет? Ви знаєте, мені здається, що найголовніше, щоб українська влада, український уряд слухав своїх громадян і своїх платників податків, тому що, власне кажучи, ми наймаємо їх на роботу. І мені б дуже хотілося, щоб у цій темі, як і в будь-якій іншій темі, яка стосується деокупації Криму, реінтеграції Криму, кримчан, кримсько-татарського народу до усіх сфер життя України, щоб на першому місці стояв закон, і цей закон був справедливим. Не лукавим, не якимось ситуативним, не який приймається там у відповідь на якусь гарячу подію. Сталося щось, відреагував уряд. Ні. Нам на 7-му році окупації Криму давним-давно потрібний дуже тверезий, дуже прагматичний погляд влади, хто б її не представляв сьогодні стосовно кримського питання. Я хочу приглушити всі емоції довкола локальної проблеми, яка стосується телеканалу АТР, тому що він є сьогодні дзеркалом всіх решта проблем. Розумієте? Тому що емоції – це добре, і уряд на них реагує, і на резолюції буде реагувати так чи інакше. Але ми маємо прийти до дорослого рішення. А доросле рішення – це вироблення, формулювання, законодавчо оформлене і імплементоване в життя рішення стосовно програм деокупації Криму. І має бути вироблена, врешті-решт, економічна політика стосовно окупованих територій, а саме скасований закон про весь Крим і прийняті рішення, які будуть посилювати західні санкції стосовно Криму. Тобто санкції тепер за це економічний ефект. А ми сьогодні своїм законом про весь Крим дозволяємо те, що західні санкції забороняють. Має бути вироблена санкційна політика, має бути перезавантажена повністю вона. І має бути вироблена інформаційна політика, тому що ми маємо справу з гібридною війною. І ми маємо уряд зобов'язаний задовольняти інформаційні потреби громадян України, які мешкають на території тимчасово окупованого Криму і Севастополя. З цієї моменту ми починаємо розмову дорослу. Потрібна інформаційна політика. Перш за все, ми кажемо про те, що є мовники, які мовлять на окупованій території. І так, я згодна з тим, із Рахунковою палатою, із
в цій частині із Резніковим про те, що та практика, яка існувала раніше, це цьому дам, а цьому не дам, да? І замість того, щоб фінансувати одночасно і потреби мовників на Крим, і потреби за програмою кримсько-татарської, яка завжди була урядова програма, забирати не можна з цієї програми і затикати зірки в інші. Потрібно було і те, і інше забезпечити. Влада попередньо лукавила. Нинішня влада, мені здається, що просто не розуміє, що вона і як вона має робити, і якими ресурсами вона має забезпечити ці програми. Тому що 50 мільйонів на усіх, це смішно, послухайте. Це просто смішно. Це не вистачить навіть на оплату супутників там і всіх речей технічних, які можуть. От мені здається, що держава, яка на сьогоднішній день не може сама забезпечити це мовлення, має фінансувати тих мовників, які цю послугу їй надають. Я категорично за конкурси на виробництво контенту. Хай держава оформляє це, як не знаю, додатково, я маю на увазі, крім того покриття компенсації коштів, які стосуються мовлення, да? Технічних проблем. Хай оголошує конкурси. Ми всі в них беремо участь. Всі, наша редакція із Криму виїхала, ми знаємо про це. Це реально, гроші на ринку є. Хто хоче працювати прозоро, якісно, він забезпечує фінансування своїх редакцій, в тому числі і тих, які працюють на Криму. Пани Валентина, тут просто ситуация в том, что в бюджете, вы знаете, я как журналист журналисту, я как бы не должен объяснять, вы тоже читаете, в курсе всего, в бюджете было предусмотрено финансирование 350 миллионов, это для телеканала «Дом» и для телеканала АТР, 50 миллионов для телеканала АТР, остальная часть для телеканала «Дом». Но когда эти деньги попали в министерство, министр Алексей Резников решил их перераспределить с программы поддержки, субсидий телеканала АТР, перевести их на услуги. И теперь эти деньги хотят в виде лотов разыгрывать между всеми вещателями. Как бы непонятная позиция, почему министерство, получив деньги, которые предусмотрены для субсидий, использует для других целей. Я це все знаю. І тому я з самого початку вам сказав, що треба виходити не з того, там, скільки дому, скільки АТРу, скільки ще комусь там, чи нічого нікомусь, а спочатку сісти і прорахувати, які потреби є для того, щоб виконувати оці програми із інформаційної політики на окупованій території. Які потреби технічні, які потреби є ресурсні на створення контенту необхідного, контенту якими мовами, якого саме, і так далі, і так далі. Коли буде оця зрозуміла потреба, тоді ми будемо говорити про суми. Не може так бути, що взяти 50 мільйонів і їх покрошити на 14 редакцій. Це нонсенс. Но это уже постфактум, когда уже деньги есть, пытаются разделить и придумать условия конкурса, когда уже деньги предусмотрены. Поэтому нам тоже это не совсем мають понятно. бути на виробництво контенту, це те ж саме, що державне замовлення, хай проводять. Але спочатку треба подивитися, які критичні потреби треба закрити за допомогою держави, для того, щоб це мовлення не зупинялося. Бо можна придумувати всіх завгодно нових телекомпаній державних, але вже якщо є мовники, то чому їх не підтримувати? Да, є АТР, є Чорноморська телекомпанія. Технічні проблеми держава повинна повністю закрити, і взагалі це не має бути дискусії. Стосовно виготовлення контенту для Донбасу, для Криму, для інших категорій громадян, які держава хоче фінансувати, хай оголошують конкурс. Спасибо большое. Але має бути стабільне фінансування, і це мають бути перехідні гроші, а не так, що в грудні закривається хвіртка, а потім давайте її чекати, поки бюджетна хвіртка відкриється десь у березні місяці. Це ненормально, мовники так не можуть працювати. Это абсурд. Спасибо большое, пани Валентина. Валентина Самар, журналист, главный редактор информационного агентства «Центр журналистских расследований». Это то издание, которое тоже вынуждено было после оккупации покинуть временно оккупированную территорию Крыма и вещают сейчас из Киева. А с нами сейчас на прямой связи Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа». Пані Марія, вітаємо вас. Вітаю, як Шамлар. Добрий вечір. Карла Шамлар. Пани Мария, вы сейчас слышали нашу дискуссию с Валентиной Самарой, вы уже в курсе ситуации. Что скажете, почему сегодня правительство Украины, лишая финансирования первый и единственный крымско-татарский телеканал АТР, оставляя его на грани существования, дискриминирует крымско-татарский народ?
Ви знаєте, для мене це інформація на кшталт трагічної. Напевно, що ми дуже були занепокоєні створенням і розширенням Кримської платформи, нашою діяльністю в ПАРЄ, підготовкою важливих правок до оскарження повноважень російської делегації, перебуваючи в Страсбурзі. Одна з наших перемог – це включення, звісно, питання українського Криму. І чесно і відверто кажу, для мене це є подивом. Буквально завтра через електронну систему СЕДО я запитаю, в тому числі пана Резнікова, як так сталося з одним з головних мовників, який в нас профільно займається інформаційною позитивною державницькою політикою стосовно півострова. Як так сталося, що ми потрапили в таку ситуацію? Впевнена, цьому повинно бути ґрунтовне пояснення і державницька позиція, але однозначно треба подавати звернення і отримати офіційно обґрунтовану відповідь. Від себе хочу додати, працюючи з 2014 року в розрізі різних інформаційних кампаній, як по Донбасу, так і по Кримському півострову, завжди це нагальне питання державного фінансування таких програм і мовників, яке не може бути просто, знаєте, там закрите одним проєктом, який фінансується за певні там грантові кошти або є тимчасовою ініціативою. Державна підтримка інформаційної політики, особливо кримського питання, яке визнане на всіх міжнародних майданчиках як окупована територія, яке переповідається юридичною мовою в різних резолюціях, в тому числі Ради Європи, парламентської асамблеї. Ми повинні з державницької сторони, з державницької точки зору показати, що і наш вклад в інформування є важливим. А, наприклад, хочу поділитися досвідом. От ми зараз будемо розширювати Кримську платформу. Її старт офіційний планується на кінець серпня поточного року з таким світовим форумом лідерів. Але ми підхопили цю тенденцію ще на початку року, десь з 12 січня ми проговорювали, що всі міжнародні майданчики, в тому числі ПАРЄ, як найбільший форум парламентський Європи, який в собі має 47 країн, і всі вони погоджуються з фактом незаконної окупації Криму. Нам теж треба буде інформаційна підтримка, ваше мовлення. Тому я хочу хочу підтвердити свій намір. Впевнена, інші колеги долучаться до мого звернення, в тому числі делегати ПАРЄ. Я хотел бы вкратце объяснить ситуацию. Пан министр Алексей Резников говорит о том, что в бюджете, принятом это в окончательном варианте, нет слова, что финансирование предусмотрено для телеканала АТР. Но когда разрабатывался проект бюджета, специалисты нашего телеканала, юристы, работали вместе с профильным бюджетным комитетом, вместе с Министерством финансов и разрабатывали вопросы в рамках программы обеспечения информационного суверенитета Украины и развития мов коренных народов. В рамках этой программы было заложено 50 миллионов. Но в окончательном варианте, когда уже депутаты проголосовали, не осталось формулировки, что это для телеканала АТР 50 миллионов предусмотрено. Но теперь министр Алексей Резников спекулирует на том, что в программе, то есть в бюджете, не предусмотрено и не написано слово АТР. И говорит, что эти деньги предусмотрены не только для АТР, а для тех вещателей, которые вещают на временно оккупированной территории Украины. И более того, вот недавно стало известно, к нам в эфир подключался сам министр Алексей Резников, который сказал, что якобы в Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий обратились 14 вещателей за помощью, в частности, Крым-Реалии, но на следующий день главный редактор Крым-Реалии Владимир Притула написал на своей странице в Facebook о том, что они не претендуют на эти деньги, и никто никакой заявки не подавал. И более того, телерадиокомпания «Суспільне» также заявила о том, что они не претендуют на деньги телеканала АТР и не будут участвовать в этих фейковых конкурсах и лотах. Понимаете, почему такая трактовка, что Верховная Рада, депутаты проголосовали за одно решение, что финансирование было для телеканала АТР, а министерство, уже исполнительный орган, трактует по-своему?
Так, Гульсум, Шевкет, я і вам хочу трактувати це з юридичної точки зору, і телеглядачам, слухачам вашого чудового каналу. Ви знаєте, що бюджет або такий бюджетний файл 2021 або будь-якого іншого року, він проходить дві стадії. Так, звісно, до другого читання суб'єкти законодавчої ініціативи, в тому числі я подавала багато правок. На жаль, вони не стосувалися вашого мовника, але це дуже просто перевірити. Ми відкриваємо буквально там остаточну другу редакцію. Ми навіть можемо прослідкувати, хто міг бути автором такої поправки. Так, ну тому що це здебільшого народні депутати України. Не виключаю того, що хтось зухвало міг подати правку, яка не мала чітко визначеного мовника, назви мовника. Ну, а безпосередньо, ми, звісно, повинні звернутися до відповідного міністерства і відомства, яке в віданні якого є це питання, і отримати офіційну відповідь. Буду рада її поширити на своїх сторінках соцмережі. Ну, але ви знаєте, відповідь ми можемо одну отримати. Нас цікавить, точніше, вас цікавить і всю Україну результат подальшого фінансування діяльності. Тому впевнена, можна це питання також підняти і на нашому фракційному засіданні, яке відбудеться ввечері в понеділок. Впевнена, комітет профільний з гуманітарної політики, до відання якого входить і інформаційна політика, може бути поінформований по цьому питанню. Ну і, звісно, колеги з бюджетного комітету, тому що вони попередньо голосують за кожну правку, відхилити, прийняти, а потім вже суб'єкти законодавчої ініціативи, нардепи можуть ставити їх на підтвердження в залі. Я пам'ятаю, що велика кількість правок не ставилися на підтвердження. У нас бюджет пройшов плюс-мінус дуже швидко, ви це теж спостерігали, але хочеться конкретики, впевнена, що на цю конкретику заслуговують всі. Це не просто питання фінансового гатунку і вашого мовника, це питання справедливості. Тим паче, якщо Україна разом на всіх щаблях, парламентському, на щаблі виконавчої влади, кожного комітету декларує підтримку Кримської платформи, декларує підтримку софт-дипломасі, це дипломатія, в яку ми будемо вкладати свої сили, знання і час. Нам дійсно буде дуже важлива ваша підтримка, тому що всі наші намагання, от, наприклад, освітлення процесу розширення Кримської платформи на теренах ПАРЄ відбулося чомусь тільки сьогодні, після нещодавнього інтерв'ю, хоча ми цим займаємося вже місяць і готові розказати про наші досягнення, наприклад, про роботу стратегічним партнером в Азово-Чорноморському регіоні з Туреччиною, яка дуже часто по різним питанням, які стосувалися в тому числі Криму, не завжди була досить сентиментальна і позитивна по відношенню в голосуваннях до України, але зараз нашими спільними зусиллями з делегатами і також зустрічами з послами, а також головою турецької делегації в парламентській асамблеї ми досягли зрушень. Це було видно по їх голосуванню, точніше не голосуванню по підтвердженню повноважень Російської Федерації. І це перша країна, яка майже повним складом підписала наш документ по розширенню Кримської платформи. Вы еще в конце января, если не ошибаюсь, заявляли, что будут в рамках парламентской ассамблеи Совета Европы создавать неформальную такую крымскую платформу. Вот что... Круг друзей. Это такая неформальная крымская платформа. Вот что сейчас в этом направлении? Правильно я понимаю, вот то, что вы сейчас говорите, это как раз-таки есть вот эта неформальная крымская платформа, правильно? Абсолютно, да, Гульсим. Зважаючи на те, що січнева, взагалі рік парламентська асамблея не зустрічалася очі в очі, так, багато, всі делегати працювали онлайн, працювали в комітеті. Для телеглядачів, для простішого розуміння, це як бути членом одночасно двох парламентів. В Верховній Раді і в Міжнародному парламенті Ради Європи, в парламентській асамблеї. Це так само ми приймали участь в
комітетах. І от в січні місяці, коли вже уряд затвердив попередню стратегію розвитку Кримської платформи, ми запропонували нашу допомогу, тому що 47 країн на одному майданчику – це серйозний міжнародний інструмент. А оскільки ми націлені на обговорення політики невизнання анексії Криму, посилення санкцій, що теж повинно відбуватись на міжнародному рівні, питання прав людини, чим конкретно займається Парламентська асамблея Ради Європи, ну і, звісно, екологічні, економічні питання, які витікають з цього процесу. Ми не можемо змусити депутатів Парламентської асамблеї, чи то, знаєте, з Кіпру, чи то з Португалії, чи то з Польщі долучитися примусово. Тому ми запропонували такий драфт документу, який назвали Statement on Crimean Platform. Так, назва така сама залишається. Це такий документ, скажімо, спільна заява делегатів, які доєднаються. У нас уже турецькі делегати доєдналися. Ми розіслали на голів всіх абсолютно делегацій цю інформацію. Вона визначає Кримську платформу, також півострів, як певний символ або магніт на причорноморському регіоні Східного Середземномор'я, а також серед всієї Європи, тому що ми розуміємо, в Парламентську асамблею Ради Європи входять також такі потужні країни, як Туреччина, яка, наприклад, не є членом Європейського Союзу, але нам теж треба з ними співпрацювати. Це питання дуже широкого формату, і ми заручилися підтримкою Міністерства закордонних справ і почали рухати цей процес в Парламентській асамблеї. Ми отримали дуже позитивний відгук одразу від секретарки, від Генсека Ради Європи. Вона підтримала нашу ідею, вона говорила також про важливість екологічних питань, наприклад, і що також пов'язано з правом людини, як доступ до питної води, наприклад, на півострові. Це також питання, які пов'язані неопосередковано із екологічною катастрофою, яка насунулась і на Донбас, і на Крим. Тому, маючи такі позитивні сигнали від високих очільників Ради Європи, ми рухаємося далі, але, як я на початку сказала, це така м'яка дипломатія, так, в якій нам треба переконувати, доносити цифри. Ми також будемо займатися не просто, знаєте, там певними питаннями, а конкретно політичними в'язнями, питаннями релігійними, питаннями порушення прав людини у всіх спектрах відомої Конвенції з прав людини. Тому що якщо ми пройдемося по кожній зі статей, ми розуміємо, яким чином країна-окупант, Російська Федерація, здійснює ці зухвали порушення прав людини в Криму. І повірте, коли звучать, ми повертаємося до стратегії персональних історій, так, коли звучать історії про ув'язнення, як в мечетях зараз збираються люди просто, щоб обмінятися думками. Тобто це викликає реальний подив наших колег з інших країн. Безпосередньо, такими історіями ми будемо доносити правду. І в цьому розраховуємо на вашу підтримку. Дякуємо, а ми на вашу. Да, мы тоже надеемся и верим, что вы, как обещали, эти вопросы, связанные с финансированием телеканала, поднимете на ближайших заседаниях фракции, заседаниях комитетов. Надеемся, что на скорейшее решение нашей проблемы. Так. Дякуємо дуже, пані Марія. Çok sağ olunuz Büyükten Büyük teşekkürler. Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и глава украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы была с нами на прямой связи. Ну а мы вынуждены, к сожалению, с вами прощаться. Мы прощаемся ненадолго. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии, в программе «Прайм», будет в гостях, если я не ошибаюсь, Аркадий Бабченко. Не переключайтесь, скоро в Кенже.
В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити тріаду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Наголосили, що ніколи не визнають тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали. Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації.
В окупаційному суді Армянська відбулося вже 19-те так зване судове засідання щодо національного лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Окупаційний суд продовжив розгляд письмових доказів. За інформацією адвоката Джемілєва Миколи Полозова, джерело походження деяких матеріалів, які були надані суду в якості речових доказів, невідоме. Окрім цього, в жодному протоколі не вказана інформація про те, що в травні 2014 року на в'їзді до Криму були позначки щодо так званого кордону Російської Федерації. З огляду на розглянуті докази, склад злочину не утворюється. С точки зрения защиты была информация, которая касалась сведений, изложенных в интернет-страницах. В частности, из них следует, что Мустафе Джемилеву было объявлено о том, что ему запрещен въезд на территорию Российской Федерации непосредственно 3 мая 2014 года на пункте пропуска Армянск, что, в принципе, в корне опровергает позицию обвинения, которая утверждает, что Мустафе Джемилеву заведомо было известно о том, что ему запрещен въезд, и он все равно поехал в Крым. И, по большому счету, это разрушает конструкцию уголовной статьи, части 3 статьи 322, согласно которой уголовная ответственность наступает только в том случае, если лицу заведомо известно было о запрете въезда на территорию Российской Федерации, а это лицо все равно въехало на территорию Российской Федерации. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. 5039 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. 124 померли. Це дані моніторингової системи РНБО. Серед лідерів поширення хвороби Івано-Франківська, Вінницька, Закарпатська, Житомирська області та Київ. Загалом від початку пандемії діагноз COVID-19 отримали понад 1 258 000 українців. 24 058 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусу. Тим часом уряд України ухвалив постанову, яка унеможливлює реєстрацію російської вакцини «Спутник-В» на території України. Твіттер знову верифікував окупантів в Криму. Вдруге за тиждень соцмережа підтверджує буцімто офіційність російських окупаційних адміністрацій. Цього разу сторінки російського МВС в окупованих Криму та Севастополі. А кілька днів тому Твіттер вже підтвердив сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС закликали американську соцмережу заблокувати акаунти незаконних установ. Бойова втрата на Східному фронті. Український воїн загинув від кулі ворожого снайпера поблизу Горлівки на Донеччині. Це полтавець Олександр Гушко. Він був солдатом в інженерно-саперному взводі, повідомляють в Полтавській обласній адміністрації. Також одного українського бійця поранено неподалік Пісків. Він також дістав кулю снайпера окупантів. Воїну надали допомогу та терміново евакуювали до шпиталю. Медики кажуть, він в задовільному стані. Традиційно окупанти гатили з гранатометів різних систем, а також скинули гранати поблизу Золотого 4. На всі ворожі обстріли українські захисники відповідали вогнем. Біля населеного пункту Золота-4 російсько-окупаційні війська застосували безпілотний літальний апарат та скинули 2 постріли Бог-17 біля позицій Об'єднаних сил. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомили представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 11 лютого порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами. Доброго вечера. В эфире марафон Save ATR, который длится, подходит 2-я неделя уже к концу. И я сейчас как раз сижу, пишу пост в Фейсбуке. Я все думал, как же сегодняшний день назвать мне.
не мне, а вообще как его правильно определить, не по смыслу. Я подумав, що сьогодні, якщо українською мовою висловлюватися, що сьогодні такий собі не день народження, бо ми народ, який народився, сформувався у Криму. Але сьогодні точно день відродження Кремля. День відродження. Я дуже дякую всім причетним до того, що сьогодні затвердив у своїй резолюції Європейський парламент. Це історична подія. Можливо, не всі зараз це усвідомлюють, але я вас запевняю, що це саме так. Сьогодні депутати Європейського парламенту, наші друзі з різних країн, наші друзі з Литви, з Польщі, з інших країн, де усвідомлюють, що таке Україна, що таке війна з Росією, що таке кримськотатарський народ, що таке ми, Кремли, і що таке історія 2,5 століть, коли нас Кремли хотіли, намагалися знищити. Але сьогодні в резолюції Європейського парламенту в пункті 60 затверджено раз і назавжди, що кримськотатарський народ, народ Кремли, корінний народ України і Криму, має свої права. Вони не відчуждаємі, а вони природні. І це дуже круто. Я дуже вдячний всім. Я в першу чергу, звісно, депутатам Європейського парламенту, а в другу чергу всім, там, починаючи, я не знаю, з голови Меджлісу, з міністрів закордонних справ і минулого, і нинішнього, з усіх дипломатів, які докладали зусиль. Я сьогодні Дмитру Кулебі подякував і багатьом людям ще. І зараз дякую. Це насправді це не просто свято, це перехід через Рубікон, до якого ми йшли з 1783 року, коли стали жертвою першої окупації російської. Зараз відбувається остання російська окупація, вона тимчасова. Це просто ясно як день. Ясно як день. Я вас всіх вітаю. И просто я хочу, чтобы все, кто сейчас находится в оккупации, все крымские татары, которые меня сейчас смотрят и слушают, посмотрите, что я написал на Facebook, просто там коротко написано. Сегодня началась другая эпоха. Эпоха, когда права крымских татар, как коренного народа Украины, неотъемлемые, неотчуждаемые природные права утверждены на международном уровне. И эти права вкупе с конституционным направлением Украины в Европу и НАТО, за что большое спасибо стоит сказать и отдать должное Петру Порошенко, составляют собой абсолютно неизменяемую конструкцию. То есть в этой конструкции возрождение народа Крымлы на своей земле, в национально-территориальной автономии в составе единой Украины, члена Европейского Союза, это право может быть не реализовано только в случае, если просто атомная война начнется, весь мир просто исчезнет. Да? Во всех остальных случаях это лишь вопрос времени. А то, что так будет, я говорил всегда людям, которые меня спрашивали, вот, а что там будет, а что проголосуют, не проголосуют. Я всегда говорил, это вопрос только вашей чести. Готовы ли вы помогать нам, как когда-то помогали народам, которых гоняли, унижали. Это вопрос ваш. Хотите ли вы стать праведником мира? То, что будет так, как должно быть, я в этом был всегда уверен. И канал АТР всегда говорил правду и никогда не шел на компромиссы. И сейчас не пойдет, и никогда не пойдет. Потому что компромисс можно иметь с достойным собеседником, с врагом, как Российская Федерация. У нас не может быть компромиссов. Наше будущее совершенно четко сегодня определено. Для меня 11 лютого 2021 року – це день відродження Кремля. Крапка.
спич, святковый спич закінчив, а сейчас у нас в прямом эфире, он всю эту, мою всю эту речугу слушал, мой друг, товарищ, соратник, ну, я не знаю, короче, Аркадий Бабченко, привет. Не, хорошо сказал, я прям с удовольствием послушал, отлично. Ну скажи теперь ты что-нибудь, я тоже с удовольствием послушаю. А что тут уже можно сказать, добавить нечего, действительно это дипломатическая победа большая, это действительно переломный момент, это действительно на международном уровне теперь все это закреплено. Проблема-то только остается той же самой, что Россия всегда всеми международными бумажками подтиралась, как хотела, но это, безусловно, временно, да. Крови они еще попьют, еще мозги поканифолят, но это временно. Теперь все, конечно, вернется на свои места, но вопрос времени. Мой народ спасен, Аркадий, все равно. Я уже абсолютно уверен в будущем. Вот реально, какие бы ни были потери, еще страдания, сколько бы это ни продлилось. Нет, спасен-то он был, я думаю, что и в 2014 уже, когда произошел перелом и произошло реальное, натуральное уже возрождение украинской нации и осознание Кремлы. Но вот теперь, да, теперь все это закреплено. Государственные после обрушения Рейха, новый царь, который придет там на Московии, он теперь вынужден будет считаться с этим. Да, то есть это, кстати говоря, спасибо, что... Это, кстати, не Путину торпеда, это торпеда, кстати, новому либеральному царю, либеральному в кавычках, или какой бы он там ни был, но это вот торпеда новому царю на Москве, если он захочет восстанавливать отношения с Западом, потому что раньше можно было... То есть, петлять как-то там, да. Угу. И абсолютно до сегодняшнего дня был уверен, что схема закончится на том, что Донбасс будет обменен на санкции, а Крым уводим в сторону и оставляем в стороне. И это бы устроило обе стороны, и как Россию, так и Запад. Да? А сейчас это просто невозможно, Западу это просто невозможно будет сделать. Так что им придется с новым царем его клевать и клевать в макушку, пока бутерброд не станет бутербродом. Да, кстати, вот молодец Аркадий, который одной ногой в российском медиаполе, он изучает его, там копается, вот, надо дать ему должное в этом резиновом болотном сапоге, чтобы, так сказать, не подцепить чего, а другой своей светлой, чистой ногой в Украине находится, хотя сейчас физически не с нами. Вот, но спасибо, что ты подметил, что эта резолюция касается и русских напрямую. И те, кто сейчас сидит в Крыму, и, может быть, злорадствует, что вот он там на чужой земле там сидит, там грызет семечки, пьет водку. В принципе, это вопрос только сроков, ты верно сказал. И уже, знаешь, закончились... Вот сегодня просто не все до конца поняли. Давай проговорим с тобой вместе это до конца. Ты мне помогай. Разговоры про Крым не бутерброд закончились. Все. Передайте с передачей туда, вот, ну, там же передачу передавать можешь что-то, да, с сахаром, там, в батоне, там, бумагу, вот эту резолюцию сверните, и прям вот в пирожке, я не знаю, я в тюрьме не сидел, я сижу, но заочно, вот, и ты тоже не сидел, но в какой-то форме уже можно передать, там телефоны есть нелегальные какие-то бывают, там, передать Алексею Навальному, что все. Бутерброд не актуален уже, зачерствел. Бутерброда нет уже, есть сухарик. Вот. Можно зубки сломать. Забудьте эту тему, Алексей Навальный. С вами никто больше обсуждать не станет. Крымские татары, коренной народ Украины, член Европейского сообщества наций. Вместе с Украиной у нас неотъемлемые есть права. И с тобой, и как и со всеми другими русскими. Эти права просто никто больше никогда обсуждать не будет. Занавес. Включайте фонарики. Все. Про фонарики расскажи. А я про фонарики. Я что про фонарики расскажу? Ну, собираются они выйти с фонариками во двор, переписаться в городе, где 20 миллионов населения. На площадь выходит 20 тысяч. Вот они 20 тысяч человек хотят выйти в этом городе по одному с фонариками. Я думаю, что это будет меньше, чем по одному человеку на двор, да? И показать, смотрите, как нас мало, переписаться, чтобы их уже всех точно записали. А можно еще, знаешь, можно как друг друга переписывать в подъезде. Сосед соседа переписал. Можно друг друга посветить, сфотографировать сразу фонарик. Точно, вот для чего. Подсветить лицо. Сейчас же темно, а перепись надо закончить к весне уже. А сейчас темнеет рано, поэтому, да. Я, смотри, я не постебаться хотел. То есть постебаться я вот что хотел сказать. Ты смотри-ка, что... Какой казус получается? Великая страна, великие завоеватели, которые полощут свои сапоги в Керченском проливе, вдруг оказались в такой ситуации, что они
не являются признанным субъектом международного права русский народ, а 300 тысяч Кремлы, которых они захватили, теперь являются. Вот величайшая геополитическая победа, очередная геополитическая величайшая победа царя Московии. Браво. Да, действительно, браво. Вот как бы мало кто делает. Просто, знаешь, ну, когда вот под страну закладывают взрывчатку, вроде бы дом стоит, как бы, ну, ничего такого не происходит, да, но он упорно, Путин носит и носит этот гексоген вот в этот дом. Он заносит прям, ну, и это каждый день делается. Но он в этом плане, в плане разрушения Российской империи, я думаю, он доведет до конца. Дай бог. Да. Дай бог, ты что, у нас сейчас вообще идеальная ситуация, не надо трогать, вот пусть сейчас будет все как есть. Я когда начинаю слышать там в Украине какие-то разговоры про свободу Навальному, и мы поддерживаем враг Путина мой друг, и мы его поддерживаем, ребят, окститесь, ну что, с ума сошли? Ну, во-первых, никто, так как Владимир Владимирович Путин, не в состоянии накрыть Северный поток-2. Да? Вот он его клюет, Северный поток-2 с 2018 года строился. Сначала предполагался турецкий, Южный поток, но он был похоронен под санкциями, не под санкциями, а просто был похоронен с началом ведения войны. Потом родился проект «Северный поток». И Владимир Владимирович его убивает как только может. Он его убивает войной в Украине, он его убивает сбитым Боингом, он его убивает отравлением Скрипалей. Он его убивает потом отравлением Навального. Сейчас он его убивает посадкой Навального. А Северный поток, зараза какая, смотри, вот его долбит, а он все живучий. Но я думаю, что в этот раз он его все-таки додолбит, поэтому лучшего убийцы, как минимум, Северного потока, чем Владимир Путин, нам не придумать. И это, безусловно, распространяется и также на всю страну. Поэтому я вам говорю, друзья мои, вот сейчас оставьте и не трогайте ничего руками вообще, потому что Путин на троне, царь на троне, Неда Мандела в тюрьме, это просто идеальная ситуация. Один, поехавший головой, сидящий на троне царь, разрушает империю сверху своим неадекватным поведением, второй зарабатывает для нее санкции снизу. Пусть трудятся, пусть работают, пусть лупают всю скалу, и, конечно, она развалится. Знаешь, что я хочу, чтобы мы обсудили? Интересный эффект, кстати, продолженный. Вот Крымлы признаны коренным народом, Украина, все дела, да? Понятно, что как бы формально это народов Российской империи, ну, которые находятся сейчас в ее законном типа ведомстве формальном, это не касается. Но, а вот как это в будущем может? Ведь все-таки смотри, если Крымлы имеют право, да, это народ Украины и так далее, и Украина идет в ЕС, но это же такой плохой пример для всех-всех-всех, для тувинцев, для якутов, у которых золото, алмазы, да, для хантов, у которых газ и нефть, для манси, для всего, что за вот этими тамбовскими болотами находится. А меня, знаешь, мне вот вообще интересно, спросил бы ты, например, Полозова, кстати говоря, как человека, разбирающегося в юриспруденции досконально, что это вообще означает? Потому что, смотри, Россия как бы считает Крым своим, да? Она считает его субъектом Российской Федерации. И тут по международному праву один из российских народов является субъектом Украины. Как они вот этот вот нонсенс будут... Смотри, слушай, они же, да, это гениально, что ты сказал. Колю спросим, да, Коля, может, посмотрит, пусть подумает. Правда, они же назвали, типа, одним из народов России, оккупированных Крымлы, и теперь они получили резолюцию, а народ-то один и тот же. Понимаешь, народ один и тот же, по факту, да? Как ты не называй. Вот. Может быть, они из липецких алкоголиков будут делать и их переписывать национальность Крымлы и сказать, что у нас свои есть Крымлы, а те неправильные Крымлы. Ты знаешь, в принципе, от них всего ожидать можно. Завезут и скажут, что вот у нас крымские татары такие. Я что-то не могу даже смеяться уже. Меня сегодня надорвал уже живот просто. У тебя сегодня день радости, конечно, безусловно. Ну вот это потрясающая вещь, потому что, знаешь, этот мир вообще из пазлов складывается. И вообще, я всегда говорил, что главное в мире солидарность. Сейчас, конечно, у победы будет много сестер, братьев, родственников и так далее. Но, в принципе, мы же наблюдали, вот это же все в последнее время на пик, когда выходило. Понятно, что это готовилось, и я отдаю должное всем, кто это готовил. Тут вопросов нет, это не вчера написанная резолюция, там понятно, да? Но
это детализация, это проработка, это делалось там годами дипломатами, там, министрами, все. Но все равно сейчас это как вот, все равно это энергия, синергия имеет значение. Вот эти люди, которые ставили аватарки наши, которые поддерживали... Ведь телеканал АТР, все умные люди понимают, что это и есть матрица нашего народа вот в изгнании пока вот, да, вот в такой ситуации. Это сбережение народа, который обязательно вернется, возродится, все в порядке, да, будет. Но... как сказать, вот это все равно эти люди, все они на разных континентах. Мне писали там, не знаю, это вплоть до Австралии. Люди ставили эти аватарки. То есть люди понимают, что здоровые люди есть. И сегодня победа здравого смысла, здоровых людей. Людей эмпатичных, для которых не все равно, что происходит с Крымлы, которых, может быть, они даже не видели лично никогда. Да? Это украинцы, которые мне говорили, что до 2014 года вообще не знали, кто вы такие. Да? И все такое прочее. И вот сейчас эти люди, которые искренне нам помогали, от известных людей до простых, ну как все люди одинаковые, слушай, это сейчас тем более медийный мир, и любая вот эта рамочка Save ATR, это тоже вклад туда. И любой крымстатарский флаг, и любой украинский вместе с крымстатарским, и любое упоминание о том, кто мы такие. Вот знаешь, по крапочке, да, за эти годы после оккупации сложились то, что сегодня момент, когда время для оккупантов пошло в обратную сторону. Это тихо, я понимаю, что они там пьют боярышник, у них шумно, там они орут там друг на друга, спрашивают, уважаешь ли ты меня. Кстати, это только кто может спрашивать, уважаешь ли ты меня? Это человек, который себя не уважает сам. Да? Это вот Лесь Подоревянский мне сказал, ну что, посмотри, что это за люди, если они все время друг у друга спрашивают, ты меня уважаешь или нет? Вопрос это решил. Ни один говорит, ты скажи мне, вот я подвесил этот вопрос и сказал, что они липецких алкоголиков там зовут Крымлы, да? Они сразу, за ними парашют тянется. Они как вот тот Штирлиц с бутылкой водки или радистка Кэт в больничной палате, понимаешь? Они все равно напьются и будут говорить, спрашивать друг у друга, уважают ли они друг друга. У нас такого вопроса нет у крымских татар, вообще не бывает. Я не слышу, чтобы украинцы спрашивали друг у друга, тоже кто кого уважает. Это очень смешно. Я не могу, знаешь, вот что понять, одного я не могу понять, что делает государство Украина. Потому что вот те все, скажем так, отмазки, которые они предъявляют в разных инстанциях о том, что телеканал, крымско-татарский телеканал должен участвовать в конкурсе там, на коммерческое вещание. Какое коммерческое вещание? Вы о чем вы вообще, друзья мои? Вы правительство, вы должны же знать хотя бы какие-то азы построения государства. Если уж не право, но хотя бы построение государства. Да? Потому что во всем мире средства массовой информации национальных меньшинств поддерживаются государством просто безоговорочно, априори. Да? Вот я не могу представить, чтобы, я не знаю, я даже не знаю, что в пример привести, чтобы в Финляндии правительство там сказало самым, что давайте участвуйте с другими 15... В конкурсе с другими какими-то, да, людьми. Да, на то, чтобы быть каналом со самым, да. Но это бред чистой воды. Причем там войны нет, Аркадий, там нет войны. Да, причем там войны нет, да, их никто не завоевывает. Там деньги выделяются на то, чтобы ты носил свою национальную одежду. Вот она неудобная, да, она там в 17 веке придумана, а сейчас нейлон. Но чтобы вы не забывали свои корни, вот там выделяются деньги, чтобы у тебя был свой костюм, чтобы ты время от времени его надевал. Вот такая поддержка, да? А здесь идет завоевывание страны, оккупированной частью ее территории. На этой части есть народ, который признан оккупируемым, и государство оккупируемое начинает делать какие-то вот такие виляния, там конкурс, там 14 других вещателей, там коммерческое вещание. Вы что делаете, ребят? Вы понимаете, что происходит вообще или не понимаете? Что происходит со страной? Кто у вас соседи? Какая ситуация вообще сложилась? Вот для меня это странно. Я вот этого понять не могу. Это постсовок, наверное, все-таки, Аркаш. Это постсовок. Ну, слушай, мы с тобой же настолько старые, что они уже наши ровесники. Они же не какие-то там деды замшелые. Молодые, в общем-то, люди, как мы с тобой. Я надеюсь, смотри, все приятное внезапно, как всегда бывает. Такое счастье сейчас свалилось на наших чиновников. Европа им дала такой прекрасный жизненный план. Ничего думать больше не надо. Бери и живи, как говорится. Вот вам молодожены, напутствие, так сказать, вот от родителей. Все, берите и живите. Читайте и исполняйте.
и как бы флаг вам в руки. Я просто подожду, все объяснено, то мне ничего добавлять не надо, все вам написали уже. Вот. Поэтому там еще я слышал сегодня заявление очень смешное. Они опять что-то про конкурс какой-то говорили уже, и Суспільний мовник отказался. И все сказали, что не пойдут ни на какие конкурсы. Это верните к статус-кво. Вот прям написано все как было, как бюджет выделил деньги, как помощь, субсидию коренному народу и его телевидению. Они продолжают по инерции все еще вот это эхо доносится, вот это, знаешь. Но я на это уже реагировать не собираюсь. Это уже теперь вот пусть с Брюсселя звонят и объясняют про конкурсы, там, про все остальное прочее. Мне уже ничего объяснять не надо. Я объяснял вам честно 2 недели, я очень устал, я там не высыпался, все, я свое дело сделал. Теперь как бы вот, если вас будут там выслушивать, но я больше спорить ни с кем не буду. Как бы теорема доказана, 2 × 2 = 4. Ты же любишь такое, да? Как говоришь 2 × 2 = 4, они все не верят, да? А потом ваш дед Ванга. Ну вот я не дед Ванга, но вот так. То есть ты предлагаешь теперь Владимиру Александровичу звонить в Брюссель и рассказывать, что он первый, кто начал думать о возвращении Крыма, а до него никто не думал? Ну я предлагаю ему стать возродителем нашей нации. У него есть прекрасный шанс. То есть как бы они говорят нашей власти: у вас есть шанс войти в историю. Вот мы открываем дверь, заходите. Это спасти целый народ, слушай, не каждой власти доводится. Да. И это так вот исторический шанс спасти целый народ, который 250 лет уничтожали. Ну, не знаю. Я бы воспользовался. Но опять, я до этого говорил, а сейчас прям говорю вообще спокойно. Это чисто ваше дело. Пользуйтесь, не пользуйтесь. Как бы вот лежит кусок золота, из которого могут отлить твой бюст. Владимир Александрович Зеленский. Или если ты не берешь этот кусок, не хочешь отливать свой бюст золотой в пантеоне, так сказать, украинской нации и государства, ну ничего страшного, следующий возьмет и отольет. Но как бы это уже ваше дело. Меня это уже не очень интересует. Я вас за это агитировать, за ваш золотой бюст, друзья, я вас агитировать не буду. Это ваше личное. Бюст Зеленскому как освободителю Крымлы, Чак Паланик до такой иронии, по-моему, не додумался бы. А вот как ты думаешь? Вот но дай бог. Но шанс-то есть, очевидно. Согласен? Ну, шанс есть, но они воспользуются им или нет. Потому что, понимаешь, когда все это делается из-под палки, но сейчас у них нет выбора. Да, сейчас теперь юридически других вариантов просто нету. Но когда все это делается из-под палки, я никак не могу понять мотивацию, не могу понять, зачем. Вот я читал твою статью в «Украинской правде», но я не настолько радикален, потому что ты практически говоришь, что это действуется в интересах России практически. Но по факту. Я же только открытыми источниками пользуюсь. Да. Ну, получается, что они, да, действительно выгоду от этого приобретает Россия. Но я все-таки не могу поверить на то, что правительство Украины действительно сознательно действует в интересах России. Я вот никак не могу понять мотивацию. Ну, зачем? Распилить эти 50 миллионов? Ну, допускай. Ну как-то это стрёмно. Аркадий, а теперь уже и все равно. А теперь уже мотивация и безразлична, в принципе. В общем, да. И сейчас, знаешь, такое, я себе представляю конец этого Ералаша, такой журнал бы «Фитиль» для взрослых, а для детей Ералаш. Да? Ну, вот юмористический журнал, да. И вот там какой-то вот такой дебильный сценарий, вот как сейчас вот 2 недели мы наблюдали. И последнее, значит, уже все уже понятно, решили, все привели в соответствие. И, значит, там дверь министерства вот этого, и там какой-нибудь подходит такой чувачок такой, у которого, может, радио было отключено, там, может, он откуда ему позвонили там и забыли перезвонить, чтобы не приезжал. Он такой приходит и говорит: здравствуйте, охранник. Такой: а вы кто? Ну, я вот это Иван Иванович, там вот, а что вы пришли? Говорит: ну как, на конкурс. Говорит: на какой конкурс? Конкурс чего? Говорит: ну как, на деньги АТР конкурс тут. И, значит, вот это па-па-па-па-пам в журнале Ералаш. Злой ты. Да не злой, я добрый. Я очень добрый человек. Я вообще за то, чтобы, знаешь, чтобы, серьезно, чтобы наше государство помогало всем, кто хочет вещать на оккупированной территории. Всем. Но только не за счет друг друга. Только не за счет полностью оккупированного народа, у которого есть единственная связь вообще друг с другом и со свободой. Это вот эта матрица медийная. Не только телеканал ТТР, еще детский канал, который под угрозой, между прочим, его сейчас могут отключить, потому что там долги не оплачены, и письмо прислали с угрозой суда и отключения. Мы просто пока с ними поговорили, вошли в положение люди, вот они ждут, да? Но и радио, и сайт, и так далее. Это медийная матрица, медийно-культурно-политическая нация. То есть без этого политический субъект
грамотности нет у нашего народа просто, да, потому что нас мало физически, особенно в континентальной Украине мало, да, но канал, медиа мультиплицирует как бы эффект присутствия, да. Мы можем громко задать вопрос, мы можем получить четкий ответ. Если не будет АТР, где я буду спрашивать, ходить буду там вот, ну, у их в приемной стоять, что ли, да? Нет. У нас есть народ, который имеет достоинство и права. Теперь об этом знают даже в министерстве. Ну, короче, я до понедельника там прочитают все, думаю, созвонятся, обсудят перспективы. Действительно, конструктивно обсудят. Я не троллю их, ничего. Но ошиблись люди, бывает всякое. Ну, ничего страшного. Я всегда, когда... У нас, знаешь, что еще очень важно? Я хочу, кстати, об этом поговорить. Нет культуры репутации, нет культуры признания ошибок, извинений публичных со стороны чиновников. Вот с чем это связано? Это постсовок такой, Аркаш? Не, ну это, конечно, точно постсовок. Это уж никуда не деться, потому что репутация, товар пользуется спросом там, где он нужен. Сейчас репутация спросом не пользуется. Вот она пока еще просто не нужна. Какая там разница? Ты потанцевал попа как у Кима, потом пошел выбираться в мэре столицы, и всем нормально, и всем все ровно. Да? Или ты там заказываешь проституток в сессионном зале парламента, и никто тебя не увольняет, ничего, ты так там дальше продолжаешь работать. Так что это, да, это проблема постсовка. Что-то вот хотел сказать, мысль какая-то смешная из головы вылетела. Ладно. Ну, короче, ты вспоминай, я сейчас скажу на эту тему. Просто, на самом деле, многие проблемы не решаются, если просто перейти в ментально цивилизованный мир. Что-то сделано не так, это исправлено, идем дальше. Никто не умер, никто не опозорен, там, не унижен. Это только в византийских вот этих каких-то, знаешь, святость фараона, он не может ошибаться, там, он не может совершать... Да может он совершать ошибки, у нас демократическая страна. Слава богу, у нас еще не такой репутационный ад, да, когда за какую-нибудь фразу уходит в отставку. У нас такого этапа еще нет, там, да, как в Америке, например. У нас еще можно просто исправить, даже... Если честно, даже извиняться у нас можно не извиняться, исправь ошибку, найди выход сам, как бы сам вступил в это, сам вышел из этого. Я только спасибо скажу. Ну, как бы, ну вот это цивилизованный подход, это алгоритм мышления правильный, да? Этот алгоритм, этот подход устроится на судебной системе. Судебная система должна быть. Вот, да, она воспитывает, да, это точно. Да. Что-то не так. Мне вот нравится, вот там, где я сейчас нахожусь, меня совсем не рады видеть, например, там, где я сейчас нахожусь. Меня уже 1,5 года пытаются отсюда выпереть пинками, да. Но что мне здесь нравится, здесь государственный механизм работает вот как часы. Им не нравится, что я здесь нахожусь, меня пытаются выпереть, мы идем в суд, подали в суд, суд говорит, ребят, идите вы нафиг, вы нарушаете права, давайте вот этот человек рассматривайте. И все, обнулили, и отношения начались там, наши взаимоотношения начались по новой. Действительно, никто не умер. Да, никого там не расстреляли, никого не посадили. Ну да, там... Ну ошиблась там служба какая-то, да, ее суд поправил. Суд вынес решение, окей, давайте действовать. Сотрудники службы остались даже на своих местах. Нет самоубийств среди них. Никто, так сказать, не в больнице. Процесс идет. Это живая жизнь. Поклевали людям мозги, черт с вами. Теперь давайте начинать нормально. Но есть судебные прецеденты, да. Право все. Слушай, а у нас, кстати, подходит к концу наша с тобой беседа. Ты знаешь об этом? Не, у меня тут часов нету почему-то на эфире. Счастливые часов не надевают. Ой, Аркаш. Так здорово. Доволен такой я сижу. Ну, я доволен, потому что, знаешь, я доволен же, это не эгоизм какой-то, я доволен, потому что вот справедливость, она все-таки есть. Вот знаешь, много раз в жизни мне говорили, нет, ты что-то, ты какой-то там фанатик, мне говорили, там какой-то романтик, идиот, что ты болтаешь, там у тебя ничего не получится, посмотри, с тобой рядом никого нет, посмотри, вот не лучше ли с этим согласиться, может лучше помолчать, может что-то еще. Но нет, оказывается, есть справедливость-то. Вот, физически существует она. Я очень доволен вот этому факту просто. Еще бы. Сегодня ваш день. Я поздравляю весь коллектив телеканала АТР и всех, с кем работал, и новых людей, которые пришли, кого не знаю. Вы лупали, добились своего. Да? Сегодня ваш день, ваша победа. Я думаю, шампанское у вас там уже стоит в холодильнике. Ментально так точно. Слушай, а ты вернешься к нам работать когда-нибудь, скажи? Конечно, вернусь. Когда мне документы какие-нибудь дадут, работать разрешат, вернусь. Все.
На этой радужной ноте я прошу всех зрителей АТР говорить всем другим незрителям постоянно подписываться на канал YouTube, подписываться на наш Patreon. Чем мы больше вместе сделаем, тем будет лучше. Видите, Аркадий вернется. Он с того света вернулся, а уж из бункера-то. Спасибо, Аркаш. Спасибо, ты всегда с нами и в горе, и в радости. Самый надежный друг, как и все люди, которых я благодарю искренне. До свидания, Аркадий. До встреч на нашем канале всем нашим зрителям, друзьям. Низкий поклон всем. Чоксаголос. Я даже не знаю, как вас благодарить. Убери руку от микрофона. Не, микрофон выше. Тут у меня сердечко. Все. Смотрите, АТР, крымские татары и украинцы – это лучшие в мире братья. Украина – это Крым, Крым – это Украина. Украина и Крым – это Европа. Вместе мы обязательно своего добьемся. Я поздравляю вас с тем, что мы друг у друга есть. В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити ряду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Наголосили, що ніколи не визнають тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали.
Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації. В окупаційному суді Армянська відбулося вже 19-те так зване судове засідання щодо національного лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Окупаційний суд продовжив розгляд письмових доказів. За інформацією адвоката Джемілєва Миколи Полозова, джерело походження деяких матеріалів, які були надані суду в якості речових доказів, невідоме. Окрім цього, в жодному протоколі не вказана інформація про те, що в травні 2014 року на в'їзді до Криму були позначки щодо так званого кордону Російської Федерації. З огляду на розглянуті докази, склад злочину не утворюється. С точки зрения защиты была информация, которая касалась сведений, изложенных в интернет-страницах. В частности, из них следует, что Мустафе Джемилеву было объявлено о том, что ему запрещен въезд на территорию Российской Федерации непосредственно 3 мая 2014 года на пункте пропуска Армянск, что, в принципе, в корне опровергает позицию обвинения, который утверждает, что Мустафе Джемилеву заведомо было известно о том, что ему запрещен въезд, и он все равно поехал в Крым. И, по большому счету, это разрушает конструкцию уголовной статьи, части 3 статьи 322, согласно которой уголовная ответственность наступает только в том случае, если лицу заведомо известно было о запрете въезда на территорию Российской Федерации, а это лицо все равно въехало на территорию Российской Федерации. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. 5039 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. 124 померли. Це дані моніторингової системи РНБО. Серед лідерів поширення хвороби Івано-Франківська, Вінницька, Закарпатська, Житомирська області та Київ. Загалом від початку пандемії діагноз COVID-19 отримали понад 1 258 000 українців. 24 058 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусу. Тим часом уряд України ухвалив постанову, яка унеможливлює реєстрацію російської вакцини «Спутник-В» на території України. Твіттер знову верифікував окупантів в Криму. Вдруге за тиждень соцмережа підтверджує буцімто офіційність російських окупаційних адміністрацій. Цього разу сторінки російського МВС в окупованих Криму та Севастополі. А кілька днів тому Твіттер вже підтвердив сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС закликали американську соцмережу заблокувати акаунти незаконних установ.
Бойова втрата на Східному фронті. Український воїн загинув від кулі ворожого снайпера поблизу Горлівки на Донеччині. Це полтавець Олександр Гушко. Він був солдатом в інженерно-саперному взводі, повідомляють в Полтавській обласній адміністрації. Також одного українського бійця поранено неподалік Пісків. Він також дістав кулю снайпера окупантів. Воїну надали допомогу та терміново евакуювали до шпиталю. Медики кажуть, він в задовільному стані. Традиційно окупанти гатили з гранатометів різних систем, а також скинули гранати поблизу Золотого 4. На всі ворожі обстріли українські захисники відповідали вогнем. Біля населеного пункту Золота-4 російсько-окупаційні війська застосували безпілотний літальний апарат та скинули 2 постріли Бог-17 біля позицій Об'єднаних сил. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомили представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 11 лютого порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами.